Мамо, це я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки в нас просто немає. Я бачу хоробрих людей, я дивлюсь їм прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що значить слова «спокійної ночі». Вони катують людей, вони вбивають дітей. Але мами не зламні, і це ми доводимо світу кожен день. І це не останній мій лист, невдовзі я ще напишу. І в звільнення наших земель своє ім'я я впишу. Я тебе дуже люблю, готов це казати щоденно. Але, мамо, мені треба бігти, бо за вікном знову сирена. Зруйнують твій дім, де віяло теплом. Не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили напролом. Захищає всю сім'ю від бом. Зруйнують твій дім, де віяло теплом. Не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили напролом. Захищає всю сім'ю від бом. Я знаю, є Бог, і Він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне, дай мир Україні. Чуєш ти мене, чуєш? Моїй Україні! Мрій, кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах. Хай мрія летить, як в небо літак. Люба, сховаю тебе від атак! Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Має тобі, обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Зруйнують твій дім, де віяло теплом. Не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили напролом. Захищає всю сім'ю вітром. Зруйнують твій дім, де віяло теплом. Не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили напролом. Захищає всю сім'ю вітром.
як розтерзану січ, як сховало гніздо України. В тім гнізді тільки вітер і ніч, а іще мого серця. Моє горло вкриває крови, кроки залишає кров. В крові моє мікро, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібром наповниться, і буде кров, і буде кров. Моєму роті кров, моє горло вкриває крови, кроки залишає кров. В крові моє мікро, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібром наповниться, і буде кров, і буде кров. Гляду за татом на клумбі, адже він тепер, блядь, як овочевий продукт прямо з-під БТР. Мій брат бореться в бруді та крові, для мене назавжди герой він. Все наша банічка здатен, це з радістю у ЗСУ взяти в роті. Та розняві пастві, а до рота класти, а привищніше нема нічого, адже піде расти. Такі нещасні, унітази красти, а паркан бензин із крана, віки вся Москва горить, не гасне. Знайди купу ненависті у мене в ДНК, знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма. Із залишків гуманності, яких був океан, знайди море ненависті у мене в ДНК. Моє горло вкриває крови, кроки залишає кров. В крові моє мікро, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібром наповниться, і буде кров, і буде кров. Моєму роті кров, моє горло криває крови, кроки залишають кров. В крові моє мікро, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібром наповниться, і буде кров, і буде кров. Друже, а бахмут треба бахнуть, хоч тягне пухнуть. Та не стану синім аватаром, не червона рута, тут тому тікає син Ротару. А ти не спіши хапати чарку, допиши цю пісню для початку. Розкажи за Маріуполь, якщо не слабак, як ми убивали на вулицях домашніх собак. Кров на тілах і кров на пащах білих лабрадорів. Хай слухач додумає, почувши на повторі. Це не Ванька, встанька, не натягнеш шаровари. Тут такі рядки, що натовпом не перевариш. Всім добрий вечір! З вами сьогодні Артем Рамов і Зефірка. Добрий вечір тобі! Всім привіт, які! Привіт, ребят! Що, розкажи, як твій настрій? Сьогодні буде 6 матчів. Ти дивився 2 відбуркових дня. Які твої є враження? І є чи в тебе якісь очікування з приводу сьогоднішніх команд? Хто, на твою думку, буде у нас наступною збірною України? Я думаю, по таблиці, да, ти вчора коментував, от таблиця першого фінального дня, от вона вже сформована. В принципі, по ній я і фаворитів, я і ще і на перший день, да, бо я перший день стрімив. І ще по першому дню, мені здається, було зрозуміло, що це буде актуальна на зараз збірна України, так? Ось, тому я буду вболівати от за хлопців. Толіка, Олдич, матч показати сьогодні рівень. Ну, я сподіваюся, що вони дійсно хоч хтось з них зайде на сьогоднішні матчі, бо вчора вони не відігравали через те, що команда зараз знаходиться в Бразилії. Цих два складу, один за манімейкерсів, один за медбульсів, нас відіграє. Але і їх команда без цих двох таких амбасадорів непогано зараз себе показують. 16 команд, 60
один же вигравець. Мені ще дуже сильно подобається команда Antichinesis, але, на жаль, в них вчора відігравало тільки троє гравців. Зараз сьогодні в них є фулстак, але... Ну, чи вистачить в них змоги, знаєш, наздогнати чи нас колектив, в мене є, звісно, питання. Зараз головне хлопцям зібратися, так, в принципі, всі шанси є, так. Але також це все залежить, як зіграють саме Чинадзеси, в них дуже великий відрив від них, так. І тому будемо сьогодні бачити, яку групу кажуть хлопці. Що ж, ми бачимо, вже починається перша гра, так. У нас по традиції 6 карт, Санук, потім у нас 3 Рангеля і 2 Мірамара сьогодні будуть, тому, друзі, заварюємо собі чайочок, беремо снеки, щоб більш цікаво було дивитися наші сьогоднішні матчі, і ми починаємо. Так, в нас вже починається простріли Titan Gaming Academy, роблять ноки по колективу Patriots. Непогано, синий стак, але Титани в нас знов таки заходять у трьох. Зараз у Patriots у нас Хімчик вже отробляє нок, Боднарюк, Бандера та Пальма лишаються в трьох. Ну і тепер це вже рівна кількість з ними і колективом Титанів. Пальма проти Торпеду, Торпеду лох ХП, можливо навіть забере його Пальма. Так, це вже є нок по колективу. Забирає, забирає, молодець. Ну, дає зараз так. Нок, так, лутає поінт для своєї команди. Ну і тут вже ситуація більш така спокійніша, спокійніша буде хлопцям, так. Бачимо, що пригнули на один спот. І, в принципі, відвоювали своє. Mm-hmm. Так, це що, у нас колектив 13, так? Так, це сама команда 18 плюс only. Вони в нас виходять і вже відвоюють свій кемп. Два фраги на рахунку в них є, проти них лишився соло-гравець колективу ТЦК. Таке, знаєш, дуже зворушлива назва, котра може настрашити багатьох опонентів. Так, у нас ще був жарт, коли я стрімив, так, коли от хлопці грали відбір, в нас ще був жарт, що їх всі бояться чіпати, от, і всі обходять стороною, тому що ТЦК так, таке трошечки актуальна штука. На жаль, так, дуже лячно для багатьох, хоча в нас дуже багато молодих кіберспортсменів, їм це, на щастя, не погрожує, поки но. Газда, ловлять ноки в них, команда, Кіті нокається, смазки живе. От, до речі, Кіті дуже класно, от я коли перший день стрімив, дуже класно відігрувала, я от її хвалив на стрімі, так, дівчинка, яка, в принципі, не так багато турнірів грає, от спілкувався з нею, мав таку нагоду, вона говорила взагалі, що в неї просто адреналін настільки зашкалював, що буквально через півтори години після турніра в неї ще тряслися руки. От, і подивимося, що сьогодні вона покаже, яку гру. А, в мене була така тема, що на важливих турнірах після них в мене температура була. Настільки хвилювався. Ого, ну це так. Хвилювання така штука коварна, дуже сильна, яка дуже заважає деяким гравцям, але головне з ним справитись, так? І, ну і в принципі звикнути до того, що ти постійно відіграєш такого рівня турніри, і то хвилювання в тебе буде завжди. Так, а зараз у нас ще Боба лишається. Це представники команди Moneymakers Academy. Вони проти команди в нас Вієнто Фуерто спиняється, і Слав вже на даху в нас перебігає. Так, Кавано разом із ним. Це якісь нас Карлсони, а не команда Вієнто Фуерто. Я бачу, що чисто на дахах вони намагаються. Всі по дахам, так, акуратенько собі, не спішать. Хлопці, а хоча я бачу те ж саме і у Moneymakers'ів. Да, вони тут всі вирішили по дахам пострибати, так, як ми в дитинстві по гаражам любили. 100% всі любили бігати по гаражам. От тепер хлопці займаються тим самим. Але вже в грі пап, так? Кавано, отримаємо ноги, так, Боба. Ну і все, два фраги вже в нас є на рахунку Moneymakers, мінус 2 у команди Вієнто Фуерто. Що ж буде далі? Фістрілу треба трошки міняти свою позицію. Так, бачу. Ну, не встигають. Все-таки задушили і забрали собі поінти, так? Хлопці молодці, вибили. Вибили зараз аутсайдерів, так? Вієнто Фуерто, здається, вони зараз на останньому місці по таблиці вчорашній. Так. Ну і... Ну вони так, на що, знаєш, не претендують, але просто заходять, бо в нас же не можна пропускати матчі, бо можна отримати тоді бани. Тому вже навіть коли команда розуміє, що вони нічого не можуть досягти, то все одно грають. Ну, по-перше, це ж досвід, так, котрий може їм зазнобитися на наступних турнірах, вже багато чемпіонатів України. А ти сам не думав грати якісь чемпіонати такі? Чисто по приколу, хоча б я колись ще дуже часто грав в PUBG, я постійно грав в Праки, так, ми відігрували, це ж, ну, це було давно, це роки 3 назад були. Ось, а зараз трошки не вистачає часу, знаєш.
Вже і сам PUBG трошки менше граю, і турніри про які відійшли на другий план, як то кажуть. І зараз в нас просто хлопці, які знаходяться на складі, там катають, так. Але на такі серйозні турніри ще вони не реєструвалися. Я думаю, в принципі, на наступні можна вже буде спробувати. Це чудово. Якщо ми побачимо більше контентмейкерів, так, ну бачиш, ти з багатьма спілкуєшся. Так, чисто медійна команда. Ну так, трошечки, так. Так, зовсім трошечки. Тільки заходжу на фудмаркет, там, не знаю, скільки там тотал. 3-4 мільйона підписників був. Та, ну, багато було підписників, скажімо так. Ось, а було б круто, знаєш, зібрати українську команду контентмейкерів і чисто відігрувати чемпіонати України. Можливо, навіть десь щось у нас і вийшло би, так? Це було б дуже важко. Ну, найважче, я гадаю, якщо так, ви брали б наймедійніших, то вам було б важко в TeamSpeak'у дуже. Ну, в TeamSpeak'у, якби спіку, один так. iPad'ер так зайшов, так? З головою коня, то я думаю, там TeamSpeak був би веселий з ним. Та ми там всі добре би жару давали, так? Так, що у нас відбувається зараз по карті? Так, 15-та команда. Хейтерси, так? Один гравців в ноці. Тут вони, я так зрозумів, з 10-ми пересіклися, так? З фасулями. От фасулі дуже класно відіграв, мені сподобалося. Я от коли дивився відбір, так, непогану гру вони показували. І, в принципі, така в них назва дуже досить кумедна, так? Фасулі. Не часто зустрінеш такі назви. Так, ну, а чого? Чого саме така назва тобі сподобалась? Ну, вона якась, не знаю, це як фасолі, так? Але фасулі. Трошечки змінили вони слово, так? І трошечки кумедно виглядає. Тим більше є такий в нас стрімер, можливо, знаєш, ЦАП, да? Так? Так, знаю. Моо! Це пердо, моу, вот, він постійно фасулі використовує в таких жартівливих формах. Тому досить кумедна назва. Ну, добре, зрозумів. Подивимось, чи допоможе їм назва ця якось покращення своїх результатів, бо поки що вони 13 тільки позиція була в них за 6 відіграних матчів. Не найкращий результат, на топ-1, мабуть, команда вже не претендує, але гарну гру все одно сподіваюся, вони нам покажуть. Тим паче вони дають простріли по майже лідерам турніру таблиці, по Рашам там. А до речі, дивись, зона. І центр зони Античиназис. Античиназис, так. От ти за них болював, в принципі, всі шанси є в хлопців, так. Зараз головне прийняти хорошу позицію. О, бачиш, Толійка все-таки грає. Капітаниш Толійка. На місці, ну це має бути точно. Толійка на місці, так. Вийшло в хлопців пограти сьогодні, так, і будемо дивитися, яку покаже хлопці гру. Ну, в принципі, впевнено, можуть відігрувати, так, в них дуже, ну, вони займають першу сходинку в нас, так. І відрив великий, тому, я думаю, хлопці мають також показати хорошу гру, тим більше досвід в них дуже великий в такого плана турнірах. Ось, тому дивимося. Так, на зараз на екрані колектив 18+ only, вони виходять під Рашів. Раші, чи дадуть якісь простріл по ним? Невже вони просто випускають фул? Пропустили. Фулазик з відкритим дахом. Вони могли 2-3 забрати звідси. Ну тут, якщо б грамотно зажати, в принципі, можна було б всю команду, мені здається, забрати, але бачиш, вирішили не вступати поки що в схватку, так, дочекатися меншої зони і там ще з меншої зони відігрувати, ще більше поінтів для своєї команди залутати. Так, зараз ще Торба, поперед них є також ще і Sunrise. Добре, що ж буде робити Трікс? Трікс поки наживе, є 18+. Мають вони кудись перебігати, є Раші неподалік від них. Ну і у нас залишається декілька секунд, зона вже піде, за зону в нас... А, ні, в нас є Найкси. Аж на Сахмі, ну... Хейтерси як навіть занадто багато часу. Хейтерси також бачимо, ще не в повному складі в зоні. Ну, в них, знаєш, без проблем вони якось пройдуть, так, через це болото. Так, да, бо да. Фасолі, ну, в принципі, хіба фасолі тут можуть якісь, їм треба дії вже робити, так, ми бачимо, що вони буткемп собі впевнено зганяли, але зона, я думаю, на буткемп навряд чи впаде, тому хлопцям також треба буде рухатися і шукати більш вигідну позицію. Є також Трікс, який дивиться працевою ще опонентів з команди 18+ only, але не виходить поки на зараз Трікс. Є також перед з ними команда Sunrise, це Медуза, Мішкабой, Фенрір. Вони ще спиняються, виїжджає також у нас команда Чиназис і вривається вони якраз таки в кемп проти колективу Античиназис. І це перший рядовий бій
лідерів нашої турнірної таблиці. Ну, Antichinazis на третьому місці, наскільки я пам'ятаю, так? Там Ріст Quality на другому. Ось. І якщо зараз Antichinazis виб'є Chinazis, я думаю, всі шанси наздогнати своїх опонентів в них є. Але вони так, отримують бачимо, дуже невключні два ноки. По-перше, спліт, їм дуже подруїнив, так, тут вже 18 плас онлі. Забрали Трігза, і все, це вже мінус Antichinazis будуть. Не думаю, що вони зараз роблять з першого ж матчу 2 в 4. Ну, важко буде, важко відіграти так. І ще один нок ми бачимо, так, ще одного гравця нокають. І при тому це не Чиназ роблять. Ось ця проблема. Mm-hmm. Це всі інші команди роблять. Раші, 18+, і Killerjoy один. Killerjoy дає нок, ми бачимо там без хп, але, на жаль. Antichinazis нас відлітає, на жаль, буду додивлятися матч з трансляції, можна так сказати, і очікувати вже на наступні матчі. Ну, Санук, в принципі, карта дуже важка, так, і тут просто треба вміти відіграти файно. Ну і з зоною. Ну так, бо по зоні можуть добре також зробити якісь ротації команди. Так, в повному складі залучається Chinazis, ми бачимо, так. Транспортних є. Бачимо в Нокі, бачимо у Чіха, коли ти когось нокає зараз. А у Чіха, давай подивимося за командою. Да, де вони зараз розташовуються? А, вони взагалі на краю зони. І в них також три гравця. Так, це з ким вони? Восьма команда. Це у нас Манімейкерс, так, бачимо, з Учіхою зараз перечекаються, починають колективи файт. Бачимо, що були Нокі, але встигли тімати підсейвати своїх друзів, тімейтів. І зараз ми бачимо, Санчі дає настріли, так, по Бобі залітає, але це десь не від Санчі зараз влетіло. Боба залишається лоу ХП. І Форті, ну, намагається він в траву, так, в листя зажати. Не бачить свого суперника, але спроба є. Так, ну і виходять, Учіха. Вони, головне, що нікого не втратили, так, що файт був, але тепер питання, як вони потраплять в зону, бо тепер на їх місці заїзду з позиції хау будуть стояти манімейкерси. Тим часом друга позиція турнірної таблиці, Risk Quality, вони поряд з хейтерсами, але Дест ніяким чином не дивиться якусь позицію передасть Resort, не розумію чому, хоча Risk Quality, ну, зрозуміло, що саме з того місця вони зараз будуть виходити. Ну, скажімо, так, є нокі по хейтерсам. Це хто по ним зажав? Я якраз Risk Quality. А, Risk Quality, молодці, бачите, Risk Quality на другому місці, і один поінт вже лутають з хейтерсами. Я бачу зараз Chinazis з кимось починає файт, так, тільки що Хавлік нокав. Давав нок. Ну і ось якраз цього головного гравця, зараз Пальма і намагається засейвити. Як вважаєш, зараз Chinazis буде кидати пушти чи ні? Пушити? Ну, після першого дня, так, відбір, коли був, хлопці дуже багато їхали пуш, так, вони, в них є впевнені в собі, та й, в принципі, поінти лишніми не будуть, так, для них. Щоб зробити ще більше відставання в них, плюс ПТС, так, від найближчих їх конкурентів. Неважливо, хто це буде, Risk Quality або інша команда, Манімейкерси. Все ж таки втратили Рейза, вони заходять на позицію Хао, і так, проти них зараз на цьому місці 4 гравці колективу Чіха, є спел, є 18+, котрі намагаються кудись вийти, і що ж в них зараз буде? Є Гранвей, і тут Торба вже отриминок, його треба сейвити. Так, 18+, вон ми бачимо, поки що не вступають в бій, так, там їх, до речі, там фасулі їх піджимають, як ми бачимо. Зараз, скоріш за все, буде в нас файт 18+, онлі і фасуль, так, тому що фасулям треба буде заходити в зону. Як ми бачимо, по розташуванню гравців, прямо зараз 18+, онлі знаходиться на кімпах перед фасулями, так, і трошечки незручно буде заїжджати, але, в принципі, шанси хлопці мають. Витрається також зараз Хімчик, підбігає трохи наближче команда Chinazis, ну і це, мабуть, буде плюс 4 фраги для цієї команди. Хавлік лохапове, Бондарюк по ньому дав шотик, можливо, зараз ще один буде влучний постріл з його сейгри, але це нок по Хавліку, так, а можливо, це навіть камбек буде від Петрівців. Пальма допомагає, так. Невже це буде мінус Chinazis, коли?
лідерів турніру таблиці, може зупинити їх Патріотс чи ні. Туліка проти Пальми. Ще й Елметрикс на підході. Пальма утримує. Пальма просто Сагі зараз дає другий в жінок, так. І дробовики вирішують. Дробовики вирішують зараз питання, ми бачимо. Так, Пальма. Зараз він починається. Туліка соло. Один-один, відкривай спину. Так, камон, ну нащо? Добирати намагався мокнутого. І тим дають шанс, реальний шанс, Risk Quality. Для Risk Quality просто зараз зайняти перше місце в турнірній таблиці. Розставання невелике, так, і в принципі Risk Quality може, може. Я знаю, вони дуже файно відігрували, так, і відбір, і вчора дуже хорошу гру вони показали. Тому ось такий шанс для них зараз випадає. Зона тим часом майже зійшла, 70 плюс заходить за зоною, є ще й Жаров. Він підходить трохи ближче, є мінуси по фасулі Аомі. Блек би 12-й, Дід. Лишається Блек, бачить Жарова. Має підходити кудись далі, ближче Діда у нас зараз. Так, Жаров мається прибігати. Тим часом Раш. Є у нас неподалік. Вони тусуються з командою Risk Quality. В них є нок по проказу, а ось Risk Quality була втрата по севну. Нестрі вже засевиться. Морі. Дає влучні простріли. По хейтерсам, по Жару. Жару зараз нас відлітає в нок, так ми бачимо. Фасулі намагається Блек зараз засейвити свого тіммейта. Сатурн знаходиться вже за зоною. І, в принципі, я б не рекомендував би йому це робити. Скоріше за все, треба просто від'їхати в зону, так? Тому що зона в нас вже маленька, буде давати дуже багато урону. І ми бачимо, зараз так і стається, так? Не встигає засейвити він його. Так, 12-й колектив. Це в нас Rush Team, так, ми бачимо, зайняли позицію, фасулі заїжджають, намагаються за зоною заїжджати, тим часом підхилюючись, так, дід бінтується, машина в них, транспорт в них досить такий вже підвбитий, так, і тут, в принципі, вони заїжджають, зараз прямо заїжджають на Sunrise, так, на шостий колектив, і якщо зараз хороший зажим буде, все, машина мінус, і, так, як я сказав, автомобіль, так, зіграв з ними жарт. Трошечки не вистачило хлопцям, і, на жаль, через ХП вони загинули. Так, Айком поки не залишається. Виходить ближче колектив Раші, вони втрачають прокази, Сметана, Морі і Стрік лишаються у трьох. Вісім команд живих, ну і Найекси, котрі були в нас на сахмі, зараз могли взагалі перекрутити на гору цієї зони. І Пітер Світер лишається Лазарсем. Така собі бачиш позиція гравця. Тут вилазити ні в якому випадку не можна. Ми бачимо, шостий колектив не дає хлопцям зайти зараз, так? І, в принципі, треба щось з цим робити. Зараз дуже сильно отримає від зони, так, гравець. 18-й колектив у нас, Titan Gaming, Європа. Вже в зоні, в принципі, комфортно себе хлопці почувають. І тут у нас Нокі, так, по Петріотсам у нас Нокі. Файт між шостою командою і сьомою, так, ми зараз бачимо, Бандера залишається в соло, двоє його тюметів, на жаль, вже в ноці. І там Мішка Бой, бачимо, приймає свого суперника, дає нок, Бандера дає нок, але Мішка Бой встигає підсейвити, так, своїх тюметів і свого тюмету Медузу. І Медузу, в принципі, можна ще підняти. Тим часом зона, 18 плюс, нас фулпаку, має троє, залишатися. Троє команд залишається, дуже швидко якось, всі від зони помирали. Ну, а оце якраз такий станочок. Проти фул складу, 18 плюс, нас залишається двійка Санрайзів і двійка колективу Rush Team. Ну, тут на кількості, в принципі, я думаю, 18 плюс мають показати. Тим більше ми бачимо, ХП гравців мало, я щось бачу, вони не спішать медицину використовувати, так, і заміщає зараз Мішку Боя, дуже боляче дає зараз Джеймс Бой, так, дуже хороший зажим демонструє, і залишається Мішка Бой дуже з малим ХП. Скоріше за все, так, ми бачимо, що немає медицини взагалі в колективі, Медуза залишається, тут намагався він прохилитися, так. Також бачу, 12-та команда також їм дуже погано. І закриває Медуза зараз своїх опонентів. І залишаються 18+, only в повному складі, так, проти Медузи. Ну і подивимось, Медуза чи зможе він зробити зараз клач момент чи ні? Є шанс, звісно, що він зможе. Ну, тут вже хаєшки пішли, так, вже пуш від колектива, 18+.
за зону і так, задушилися. Таки задушили. Вітаємо колектив 18+ Only. Займають вони топ-1 свій перший на сьогоднішній день. Так, також ми бачимо, так, другий колектив. Це на що? 12? 12? Sunrise. Я не пам'ятаю. А, Sunrise. Sunrise в нас, бачимо, займає другу позицію, так. І, в принципі, кілів настріляли вони непогано. Так, бачимо тут. 11 поінтів собі лутають. Вони багато зробили. Буст по турнірній таблиці вони все одно отримують. Мене здивувало дуже сильно Раші. Вони покращили свій результат. Із п'ятої позиції вони зараз мають заходити десь на третє місце. В них 9 фрагів, топ-3. Багато фрагів хто нас ще зробив? Ну, Петріос, звісно, так. Вони перекрили колектив Чиназис. В них 9 кілпоінтів є, шосте місце за командою. А далі в нас, ну що, Чиназис начебто добре зробили, але дивись. Два фраги тільки, ну. Тому, да, знаєш, те, що зараз вони... І топ-12. Топ-12 дуже-дуже якось погано зіграли зараз. Але, в принципі, шанси є. Шанси мають, тому... Будемо дивитися далі, як в нас буде складатися ситуація по турнірній таблиці. Поки що дуже-дуже якось не так, як все розплановувалось, так? Не так, як ми задумували собі. Зараз 18+ Only, так, займає в нас топ-1, і колектив, який займає 14-ту сходинку. Так, є питання ще. В командах зможе на щось якось скопруватися і покращити якось Античназус або інші якісь команди. Ну, ще скажеш, цей матч, твої враження з приводу деяких команд, хтось разив тебе так сильно чи ні? Чи поки щось рано? Скажу? Ну, поки рано, я думаю, говорити щось. Угу. Це перша карта, так? Це ще залежить від настрою команд. Ми зараз поки що нічого не скажу. Буде видно вже, я думаю, на Ерангелі. Не, блін, знаєш, може не всі команди ще й розігрілися якось нас. Ну і це також впливає, так. Можливо, хтось не встиг розігратися добре, так, перед матчем. А от після першої карти, в принципі, вже, я думаю, хлопці заряжені. Ну, а ми вже готові переходити на невеличку паузу, любі друзі. Попер нас чекає з вами цікавий матч Ерангеліо. Це буде вже другий з 6 матчів. А якщо тотал брати, то це вже 8 матч з 12 усього нашого фіналу. Тому лишайтеся з нами, ставте лайки. Пишіть, за кого вболіваєте в чатику, а ми... Да, і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ось, ідемо, впевнено, до першої тисячі підписників. Вхуй на все, що кажуть люди. Я просто виходжу з дому, на мене чорний ход. Я просто кажу слово в майк, який стоїть на студії. Подаю це все, вам не блюдусь. Стараюсь бути няшним з усіма хрізь. Терпіти важко, то сюди людей говорять. Ніхто не чує, коли справді пишу я музик. Далекі від альфа-самці, далекі від аб'юзер. Такі, як є, розплачу, як стасу, то по суті. Проте не геніальні, не по самі, що будемо. Далеко, що до часу, далеко, то лечиться. Одної віри мало, ну і хуй з ним. Просто забув хуй на те, що кажуть всі. І знову на повторі чую цей біт. Ви дивитесь крізь скло роз на світ. Я ось їх бачу тупо наскрізь. Тобі я бачу фальт, собі я чую скрім. Цитую ось страх і чую цю біль. Я з дому не виходжу, а виходжу сам. Вкидаю дві таби, літаю на сцен. Фіолетова кімната. Я нарізаю семку, готую вам двір. Мене не знають люди, але чули всі. Я нарепічу в сторіс і в стік. Не буду гнутися під тренди, твої слова. Все чорний хуй, моє життя.
Край пари землі, пала чорнозем. Козак на коні з ржавим мечем. На жовто-блакитному фоні розсікає промені сонця, що світять на рідне замучене прямо до курню. Обвите почуттям боргу за свою батьківщину, за свою родину до смерті в Києві чи на Волині. Сонця нема, та ти сумна, сльози та сум біля вікна. Милого не видно через туман, молитвами всліди по вітрам. Колодця зазеленіла вода, лелеки полетіли від суму надаль. Чекати рідне дома чи медаль, ватман вить свифі засох пензаль. Зібрати в кулак всю ту міць України, забрати своє нехай навіть руїни. Прийшовши по кісткам братів і донині незламні, незабуті навіть в домовині. А ви орки, що як далі, з самого початку видно, що у фіналі червоним шатром для вас кінчиться акт, і ми підемо далі. Рідна, рідна мова моя, рідна, рідна воля моя, лови, лови колорит, рідне слово, рідний ритм. Видно, видно моє поле з вікна, в Криму моє море, видно кораблі ідуть, покажем їм путь, ей. Уже зав'явші вуха від постійного гулу, напружені руки від злості, задуло пепелом моє подвір'я. Забули, що таке спокій, щасливе минуле. Щасливе майбутнє і правда за нами, зареве Дніпро і круче з містами. Скаже Путін на площі останні слова і буде забитий камнями. Розірвавши прям до атома, майбутнє десь на два тома. Грози нема, нема грома, не мучуть ливні прапора. Але і смогу йде війна на плитах, точуть імена. Свободу топче сатана, доки земля заплакана. Мама моя, колоритне моє поле. Рідна, рідна мова моя, рідна, рідна воля моя, лови, лови колорит, рідне слово, рідний ритм. Видно, видно моє поле з вікна, в Криму моє море, видно кораблі ідуть, покажем їм путь. Прошу хвилинки вашої уваги, українці. Якщо ти слухатимеш далі російському зло, то будеш посланий подалі, будь сповне дно. І на додачу я тобі з ноги дим поїбалу, бо скільки люду полягло, ну а тобі ще мало. Тебе, напевно, вже нічого не зупинить, але я мушу спробувати донести наполовину. Тебе не мучить совість і навіть нема провини, та десь в Одесі діду твій за твої бабки гине. Ти спонсоруєш війну, це для мене табу. І на тому розбігаються наші шляхи. Зрозумій глибину, я у ній потонув. Ви своїми ж грошима наробили біди. Ви, напевно, мислите занадто вузько. Українізація для вас то кавер на руські. Певно, не порядок в когось чимось в голові. Тарас Григорович почув би цей умить здурів. Я задам питання, хай банальне в принципі. Що ти скажеш потім дітям про свою позицію? Що ти скажеш після того своїм рідним близьким? То все помилки дитинства, ну а дід про український. Так що зав'язуй давай і разом скажем бувай. Усьому руському контенту, що для тебе був най. Українському зло ми відправимо у топ і помолимось, щоби Путін пошвидше здох. Якщо ти слухатимеш далі російському зло, то будеш пост. І так, любі друзі, ми з вами повертаємося, і вже зараз буде початок нашого другого матчу. Зефірка, я тобі пропоную вже показати, мабуть, і озвучити таблицю результатів після сьогоднішнього першого матчу. Що ж, зараз секундочку, я собі відкрию, бо я трошечки не підготувався. Так, ну що ж, таблиця після першого матчу у нас змінилася, ми так бачимо зміни. Бачимо в першу чергу різкваліті, так, піднімається на третю сходинку. От я за це й говорив, що в хлопців з'явився шанс, так, чи Назис зараз трошечки
потикнулися, так, і не налутали понтів, які потрібно було їм, і Risk Quality скористувалися цим і зараз обганяють їх. Ну що ж, перше місце колектив Chinazes, так, фаворити наші сьогодні, зараз в них 107 кілпоінтів. Друге місце Risk Quality, третє Anti Chinazes, четверте Rush Team, п'яте Nex Esports, шосте Sunrise, сьоме Moneymakers Academy, восьме Patriots, дев'яте 18+ Only, які зараз займають топ-1, так, піднімаються в сходинках, доволі таки непогано. Десяте місце Фасулі, одинадцяте Titan Gaming, дванадцяте Haters Esports, тринадцяте місце Учіха, чотирнадцяте місце колектив Gazda Family, п'ятнадцяте Viento Fuerte і на шістнадцятому місці колектив ТЦК. Про котрого з тобою дуже багато, як згадувало, так? Ну все, ми вже готові дивитися наш сьогоднішній другий матч. Командам гарної гри, гарної зони, а глядачам нашим приємного настрою. Ну і всім нам хороших файтів, так? Це в першу чергу, тому що ми зібрались тут для того, щоб побачити видовищну гру. Та я думаю, в принципі, хлопці її і покажуть. Так, тому дивимося бої вже за літаком, котрий в нас вирушає з позиції жарких аж до позиції сосновки мілітарі БС в цілому. Він пролітає майже всю карту. Команди можна летіти куди їм тільки незручно. В нас тільки, ну, я бачу, що не всі команди зайшли, тільки на 15 команд. Я сподіваюся, що є поважна причина у нас у 9-го складу колективу ТЦК. До речі, так, котрих ми з тобою і не бачимо зараз тут. Пропали з горизонтів ТЦК і дали, так сказати, волю хлопцям. Видихнути. Тепер нема що боятися. Можна спокійно собі лутатися і їздити по карті. Не бояться, що вас перехоплять на якомусь блокпості? І виручать вам якусь таку... Бумажку. Якийсь такий папірець незрозумілий, так? На підпис, як то кажуть. Так, ну нічого, подивимось. Можливо, якось вони там і зайдуть трохи на пізніший. Колектив 18 Plus Only вилітають на Северний. В нас є Рожок, котрий забирає собі колотичі назви, і біля них також... Декілька, так, ми бачимо. Що ще кажеш? Декілька команд. Тут є античнази, це вже може бути якийсь файт. Між цими обидвома складами. Ну, античнази, там треба бути обережним, так? Так. Мало поінтів вони набирали на минулій карті. І зараз, в принципі, на Ірангелі треба показувати більш кращу гру. І ми бачимо, так, в нас тут чиназиси, так? Але їх тільки троє. Зараз же Туліка за них, бачимо, не зайшов назад. Так, бачимо. Цікаво, чи... І знову ж таки, пересікаються вони, так? Так, знову перетинаються, і саме початку матча, вони вже файтять. Чиназис і античиназис? Античиназиси, напевно, знають, куди будуть пригати чиназиси, так, спеціально шукають їх. І в них і назва команди, так сказати, зроблена все для того, щоб вбивати чиназисів. Я бачу в кілчаті, там ще і в нас вже починають файтитися і Фасулі, так, 18+, тут у нас Шотік добуває гравця Фасуль, і що, це все? Закриває зараз 18+, колектив? Мінус Титани. Здається. Титани. 18+, у нас ще... А, Титані, вибачте. А, так, Титані зараз закривають. Вони їх тут ніхто не чіпає, 18+. А ось в Титані проблема перша, за що? Лотівка 3 гравці, як я казав, і вже є нок по дефолту. Минулого матчу у нас грав Елементрікс і Туліка замість дефолту. Зараз немає Елементрікса і зараз замість Туліка зайшов дефолт. Тобто сильна якась зміна в команді і мінус один гравець, дивно. Мінус один гравець, я думаю, дуже скажеться. І ми бачимо, зараз дефолта будуть добивати ще на кулак, просто дивись, садить свого ножем вирішив. Античиназиси показали рівень, дефолта добувають на кулак, так. І проблеми в чиназисів. Якось в них сьогодні почався день так собі. Чи може чи піздалися трошечки, розслабились, так? І бачимо, що другий матч поспіль в них не виходить. Але подивимося, чи вімкнуться в нас якось Risk Quality, або хлопці з команди, не знаю, хоч хтось, якось десь Risk Quality, античиназиси мають набирати поінт зараз, користуватися. Так, ми бачимо Учіха, зараз тут у нас файт, так, вже двох гравців втратили і, в принципі, спел залишається в соло, так, проти
колектива Viento Fuerte. Дає нок, дає ще один нок, дуже мало хп залишається в нього. Але ми бачимо, настріли хороші. І зараз лутає собі поінт, так, добуває опонента. І, в принципі, можна спробувати підняти смокера, так. Але тут також все залежить від того, як поведе себе команда Viento Fuerte. Бачимо, тільки зараз хлопці пушити починають, там хаєшки полетіли і спила закривають. Колективу Чіха, на жаль, потрапляє в лобі. Так, і в нас залишається тільки на 13 команд у живих. Плюс фраги для колектива Viento Fuerte, як ти помітив. На ексі біля рожка у нас лишається Анточинаса. Чинаси взагалі рушають у центр ігрової зони, прямо під Еверест вони підкатують. А біля гатки вони зараз розташовуються, де в нас користуються цією позицією команда цих Петріотсів. І це, можливо, і буде файт. Між Чинасами та Петріотсами. Ферма. Тут же хейтерси мають проїжджати до манімейкерсів. І я не бачу, де в нас були б такі, знаєш, початкові надії на якісь файти між командами. Поки начебто всі команди, хто хотів, вже пофайтилися. Ну, так, то в нас стрибнув на один слот. Команди повигризали собі місце, так? Вигризли б свою позицію, на яку вони зарані вирішили стрибнути. І зараз вже така більш позиційна гра починається. Зараз зона буде потрошки вже ставатися меншою-меншою, тоді ми побачимо файти. Я бачу, що деякі колективи так нас на Соснівці, не на основній частині материка знаходяться, так? Ну так, і якраз таки це Risk Quality, саме та команда, котра в нас по турнірі заблизь зараз топ-2 і має відрив усього в 17 патес від колективу Чинасис, котрі лишилися тільки в двох, і теоретично Risk Quality, виграючи цей матч, може навіть обігнати склад Чинасис. Ну так, все залежить, як зіграють самі Чинасис, але, як я вже казав раніше, поки в них не виходить. Бачу там хейтерси, так, ми бачимо зараз Risk Quality, один з гравців на міст заїхав, так, Абамоксі зараз на мосту. І якщо хейтерси зараз замітять його, в принципі, можна буде закрити міст, але поки ми бачимо, лутаються хлопці на мульті. Так, я Абамоксі собі спокійно посеред моста прочекує, дивиться по ситуації. Так, замічає зараз він Міраду, напевно, він хоче її забрати. Але для може своєї команди. Бокино, бо розумієш, його може хтось тримати на прицілі. Ну, або так. Ми знаємо, що є дуже багато лайфхаків, наприклад, каністра є така штука, можна, ну, в тіктоці, так? Дуже популярна схема, ставиш машину під каністру, чекаєш, команда сідає в машину і просто бум. От, зараз ми бачимо, Моксі прочекує. А ти таке часто використовуєш? Ой, чесно, я таке ні разу не використовував. Я дуже рідко зараз катаю, в принципі, в PUBG, і тому так. Це є певні тіктокери, так? Які використовують цю схему. І но потім набирають просто мільйони переглядів. О, так треба тобі таке відео зробити. Ну, у мене просто контент відлічається трошки, знаєш. Я ж такий трошечки музикант в світі PUBG. А ти можеш чекати співати? І потім, коли взорвеш їх, також заспівати. Ну, якусь сумну пісню, напевно, так? Щоб хлопці сильно не розстраювались. Так, на X-Gaming, так, ми бачимо, лутаються хлопці, транспорт мають. Спокійно відіграють. Але б я на їхньому місці шукав би щось більш безпечніше, так? Дві баги хлопці зараз мають. Так, ще під'їжджає. Ну, поки просто чекає другу проку зону, поки не здається ця перша зона. На мільті хейтерси. Ну, проїхав у нас вже цей міст гравці колективу Risk Quality, вони ніяк не зіштовхнулися з хейтерсами, хоча якийсь простріл все ж таки саме Моксів, за котрим ми з тобою спостерігали, дав. Так, Моксі залишився. Ну, мають їхати далі самі хейтерси. Бамбас! Ну, хейтерси, так, є там простріли, ми бачимо. По айкону зараз дуже сильно летить змініка, так, ми бачимо. Моксі також пів хп залишається в нього. Бамбас непогано зараз відстріляв з мініка, так. Ну і забирає бамбас по собі коніксик. Ну йому треба вже, не знаю, з командою виїжджати кудись далі, а тим часом газ да фемелі. Так, газ да фемелі пересікається з нексами, так. Ловлять собі мінус один вони тим часом.
Має виходити далі кудись Кіті разом з командою. Кіті, Смазка та Джейрон. Саме такий склад. Так, нас Пиріг, на жаль, покидає катку. Буде зараз давати настанови своїм товаришам, так, якісь підсказки. Пиріжечок з вишенькою, так. Все вірно. Політично добре налаштований пиріжечок. Ну, і зона сходиться, ми бачимо. Тут у нас і Гатка, і Гіаргополь, Канти, так, у нас в зоні. І якось дивно, ні однієї команди на контейнерах зараз немає. Угу. Взагалі, якось там поки що пусто, хоча ця позиція досить популярна, постійно її команди забирають, але чомусь не зараз, можливо, не вважають цю позицію досить привабливою при такому розташуванні зони, що від контейнерів вона буде виходити. Ну, ми бачимо, так, ліва частина зони, там така дорога, там три колективи ми аж бачимо, і всі кудись спішають, намагаються зайняти собі більш вигідну позицію. Так, тут сьомий колектив заїжджає зараз прямо на шостих Санрайсі, так, Петріотс пересікається з ними, і що ми бачимо? Ганнібал акуратно дивиться позицію. Тільки зараз замічає він Санрайсів, і це, скоріш всього, буде файт, так, між Петріотсами і Санрайсами. Бачимо, там же нок, і Боднарук вже отримає нок, Фенрір, так, дає по гравцю нок. Бандера намагається крутить. Так, і Петріотс, в принципі, також дають нок зараз. Міша Бой, так, він знаходиться в ноці. Виїжджає наче Медуза, він має давати просто по Бандарюку. Бандарюк втрачає хілспонт, виходить Бандера, Ганнібал, Пальма, в трьох чи лишаються. Нуль хілпонтів на рахунку у команди, і Пальма вже під'їжджає. Вона трохи на обличчі під колектив вже Санрайз. Так, Медуза, так, ми зараз свого гравця нокає зараз хаєшку. Так. Свого штюмета зараз нокнув хаєшку, так, і тут вже хаєшки від Петріці залітає, доволі непогано. Розмір хаєшками, там і Фенріра так закривають, забирають. І Мішка Бой у нас в ноці, Фенріра вбили, і Петріці їдуть далі, більш крутять, так, гравці, ми бачимо. Хотів зайняти більш вигідну позицію, але почали по ньому зажимати і вирішив повернутися назад. Зараз гравець Петриці, як ми бачимо, Медузу зараз нокає Пальма, так. І залишається в солоді, так, наскільки я розумію. Ну і все, Сказі має забратися вже. Але він нокає Пальму, вона вже... Пальму нокає, ті добирають, так. Наче Пальма так відкрився, розумію. І ще... Зараз Бандеру нокнув, так, але хаєшка залетіла і все, добили Санрайсів. На жаль, в цій схватці, так, ми бачимо, що Санрайси отримують верх. Так, і роблять собі плюс фраги вони. Хейтерси, біля колективу у нас Анти чи Назис. Саме ж чи Назис у нас живуть поки в зоні. Є Найкс у центрі. Також найцентральнішу позицію займає команда 18+. Так, 18+, залутали багато поінтів минулі каці. Нагадую, Санук забрала саме ця команда. І собі спокійно зараз стараються. Розуміють, в принципі, я думаю, хлопці, що в них є шанси набрати ще багато поінтів, тому зараз відіграють. Так, бачимо колектив Haters, так, дуже-дуже розсіялися вони по карті. І там біля Haters'ів, так, 11-та команда, 11-й колектив Antichinazes, так, який в нас. А Chinazes, до речі, живі ще? Там два гравці живі, але не знаю, надовго чи ні. Це Quick та Havlik. Неймовірно, дуо. Два брати. В принципі, можуть показати. Угу. Братська все ж таки, знаєш, таке. Братський зв'язок. Конект, зв'язок. Бо в нас це просто брати рідні, а в нас ще були на кваліфікаціях. Взагалі два брати було з Нюка. Тому дуже так, знаєш, сімейне діло в них це гра в паб. Сімейний турнір, так. всі брати, всі сестри грають. Так, ми бачимо, так, у нас починається файт якісь хейтерси. Хейтерси пересікаються зараз з Antichinazes'ами, так, і по хейтерсам вже прилетів перший нок, і другий нок, Бамбаса зараз нокає, Killer Joy дає хороший спрей. Ми бачимо, два гравці, хейтер зараз лежать, і Деста вирішує втікти, але дуже-дуже трошечки йому зараз не везе, так, автомобіль перекидається, і там за ним я бачу
Ну вже ні, але перед цим хлопці з Атачіназес їхали за ним, намагалися нас догнати, так? Хавлік донокає 18+. Переключаємося, там зараз цікаво буде. Ну так, він давно зараз по GM з бою, але він відчиняється. Ага. Немає поки нових змоги в хавліках ось його добрати, бо дуже багато смоків має покидатися від команди. Але саме через позицію Квіка, можливо, буде якийсь такий цікавий так, профіль. Квік зараз міняє трошки позицію. Буде намагатися добити, так? Але йому треба бути теж досить обачним. Досить обережним. Ні в якому разі не нокатися, добуває все-таки, добуває зараз. І дивіться, так, Хавліка зараз нокують, Квік залишається соло, так, і намагається втікти, але на жаль, забирають. І знову ж таки, ще Назисів сьогодні гра не пішла, знову друга карта поспіль. Хлопці займають одні з останніх позицій. Угу. Намагається далі нас кудись проїхати вже Боднарюк, ну і не знаю, який план там такий коварний, готую собі... Чи назва команда, бо зараз вони дають змогу всім командам, котрі йдуть попід них, це Різквальті, Антична за Стараш Тім, просто взяти і наздогнати цю вже відстань. Так, ми бачимо Вінту Фуерте, так, колектив заїжджає потрошки в зону. Зона в нас зійшлася. Хлопців, як ми бачимо, залишилось 3 гравця. Одного з своїх тіммейтів вже, на жаль, вони загубили по дорозі, так? Ні, наскільки я бачу, це вони з 11-ми поруч знаходяться. Античиназес тут їх... А, ні, не... Ну, а, вони це у нас 10-ти колектив, 10-ти, Фасулі, між ними. Так? Так, Фасуля, так. Омі тут ще є, ну, але ближче саме Різквальті, котрі то 2-3 на таблиці. Так, там просто кольори однакові. Два кольори моїх, там заспіваєш зараз. Так, Античиназеси в нас катаються якось... І хороший спрей зараз, да, по Моксі прилітає. Буде відхилюватися гравець. Так, Кілер Джой зараз закриває. Закриває одного з гравців, ми бачимо. Дав хороший спрей. І залутав до себе поінти. Залутав до себе поінти. Це у нас по 5 в команді працюють. Вінте Фуєт, хаєшечки зараз від Кілер Джоя ми бачимо. Намагається засейвити транспорт. Так, має входити далі Хірджой. Забирає собі він баї. І питання, куди ж далі вже буде він виходити? Так, є ще простріл від Хірджоя, чи буде ще так, виключення? Так, і ще нок. Ще нок, так, ми бачимо. І залишається фестріл залишається соло. Тут йому, мені здається, просто треба тікати. Ми бачимо, тут йде зажим дуже хороший, автомобіль майже зірвали, ХП залишається мало і вистрибає. Вистрибається такий фестрел, так? Бере в руки ДБС. Ай-яй-яй! Вбиває зараз Слонік. Слонік, ой, фестрел вмирає від Слоніка, так? І якраз таки вибухом автомобіля, про який ми говорили. Ну ось якось так, бачиш? Різквальті зараз недалеко... Від античиназисів, так? Так. Перша трійка, можна сказати, наша турнірна таблиця. Прямо зараз пересікаюся. І, до речі, дуже-дуже рано, так? Хотілося б, щоб такі колективи, ну, пересікалися більш далі, так? Ну, не знаю, як же, пойдуть вони вперед чи ні, бо поки що... Зона взагалі нас на Раші проки, Газда Фемелі нормально розташовується в нас в найбільшому кемпі, який знаходиться зараз в зоні. Поряд з ними є 18+, і також зону в нас рушає колектив Moneymakers Academy. Ну, Moneymakers тут спокійно собі мають простір, так? Немає абсолютно ні однієї команди, приближеної до неї, тому, в принципі, можна собі поки що спокійно дихати, так? Угу. Так, це 13-й колектив там, здається, 18+. 13-й, так, вони ще живуть. І вони якраз під газою знаходяться. Угу. Так, Runway. Якийсь є, який простріл від Газди, Газда Фемелі, так, у нас по 18+. На газі зараз сидить колектив і намагаються зробити, залутати собі поінти, так. Так, буду чекати Гранвей, є ще й... Так, я бачу там Sunrise, Різквальті з античиназисами, здається, пересікаються зараз, там перші кіли є.
Але не знаю, наче вони файтяться. 30 секунд до початку сходження зони. І їм обом цим складом треба вже їхати. Але вони щось намагають. Айкона нокнули, а так підняли, встигли все-таки підняти. Мені здалося, що ні. Айкон тут ще живий, і можна нормально виходити. А і зараз знову ж таки, зараз давлять просто Айкона, так? І, скоріш всього, будуть добивати. Будуть добивати, бачимо Слонік. Слонік, здається, в ноці. Слонік? Ну, Слоніка може підняти. Але ні, мінус Слонік також. Мінус до цього мінус Трікс був. І Айкон також. Двох гравців зразу зараз. Античинезиси. Забирають, так? Угу. А, одного гравця. Вибачте, я не туди подивився. Так, і тільки зараз колективи почали рухатися в зону. Тільки зараз рухаються в зону, так. Killerjoy зараз зупиняється, по Моксі дає спрей. І майже нокає зараз. Моксі дуже мало хп залишається в нього. Автомобіль в нього ледь живий, і тут просто в нього вже немає чим, в принципі, кілитись навіть, так? Дві аптечки залишаються всього в нього. Зона коварно зараз вже підступає. Треба ставати на матері, вийти на нього один на один, але він біжить до Несері. Скоріше за все, це для того, аби забрати його багаус, забрати також аптечки, котрі він може дозволити йому Несері забрати, так? Але, да, бо в Мокс вже юзається остання аптека. Не знаю, чи встигне він потрапити в цю зону чи ні. Тим часом Фасоля Омі отримує два ноки, лишається тільки один смузі в них. Він залишається зараз ще в цьому овразі. Поперед нього є команда Moneymakers Academy, і Античина залишається тільки на один гравець, це Killerjoy. Але в принципі, міг би там підняти ще так, але... так, це Фасуля. Фасулі в нас піднімаються зараз. Заїжджає ще Моксі. Рісквалюється тільки зараз під'їжджає, так. Моксі залишається в соло. Колектив Петріотс у нас в... Три гравці Пальма вони втратили. І зараз заїжджають прямісінько на Next Esports, так. Зараз будемо дивитися за файтом саме цих колективів. Виходить тим часом Ганнібал, по ньому дає простріл колектив Рашів. Ну і Ганнібал рушає далі. 40 секунд до фул сходження цієї п'ятої вже зони. Є Манімейкерси, Фасуля Омі лишається, і Газда Фемелі їде до колективу. Газда Фемелі, так, роблять зараз ротацію. Прямісінько на всі інші команди. І тут просто зараз... І що зараз це хто у нас? Killerjoy там? Так. Так, Killerjoy зараз має, мені здається, давати, забирається таки Killerjoy, так. Тут з ДБС-кою Джейрон підійшов, дав, поцьомав, і все. І відправив в лобі. Часом 7 команд. Продовжується файт між Фасулями і Манімейкерсами. Прямо зараз. Газда також тут не в найкращій точці, так, не в найкращій позиції, але бачимо зараз Раші пересікаються з Петріотсами, якраз таки починається файт. Так, закриває зараз Фасулі, Сатурна, добирають, Сахарний, так, Сметану бачимо, нокують, Сахарний зараз ховається Цукровий. Від Газда колектива, намагається ховатися. Смузі має заповзати далі в зону. Перед ним є ще колектив Газда, Смазки отримав простріли, Смузі. Хороший спрей. Але Смузі заміщають, так, заміщають і... В такому випадку треба було краще, мені здається, не палитися. А так він спалив свою позицію і Газда Фемелі його зараз закривають. Ось якось так трапилося, але я не знаю, як він там не зміг їх добрати. Я вважав, що там має бути вже плюс фраг для нього, хоча б нок один, але я міг зробити, але щось таке не сталося. Дивимося далі, куди вибігає в нас Моксі. Він поки не просто живе, але він дуже близько до зони може спинитися. Раші дає простріл по колективу Найксів. Лишається у Найксів тільки один гравець. Так, піжама в носі. Якраз гравець за Рольфами виживав, але і його Раші дібрали. Непоганий матч для Рашів. Три гравців живих і 7 фрагів. Можливо, навіть це буде перемога в цьому матчі. Ну, до речі, різ кваліті, так. В соло залишився гравець. Моксі. І в принципі, впевнено, веде свою команду до топ-3. А в них ми, наскільки ми знаємо, розрив з Чиназисами дуже маленький, там всього буквально 17 поінтів. І в принципі, я думаю, що він дуже файно зіграє. Можна і постаратися обігнати Чиназис колектив, так? Ну, шанс у них на це є.
Ну, але чи вдасться все? Так, Кіті. Газ, да? Кіті зараз нокають, сахарний нокає Кіті. Ми бачимо по кілчачу. Кілчату Джейрон дуже мало хп має. Джейрону залітає просто зараз хаєшка, так? Смазка залишається в соло. І тут, мені здається, треба старатися підняти. Підняти тімейтів? Ні, не встигне. Зона відходить. І смазка, скоріш все, зараз помре від зони. Дуже сильно боляче. І встигає все-таки. Встигає зараз використати аптечку. Так, скидаючи йому тімейти аптечки. І це буде, напевно, перехіл. Це буде перехіл. Так, чи вдасться йому довго так прожити чи ні? Зараз. Ну, 4 аптечки, в принципі, має. Але, ні, мені здається, тут вже дуже боляче. Ця аптечка не зайде. Цукровище нокається від морі. Ну, сподіваюся, що Раші переможе, хоча для різкваліті треба забирати хоча б топ-2. Аби мінімізувати цю різницю з командою. Ой, закривай зараз. Ну, топ-3 теж непогано. Соло все-таки витащив. Зміг допомогти своїй команді, так. І залишається дві команди, 3 в 3, наскільки я розумію. Так, 3 в 3, це і тепер Sunrise, топ 3 непогано. Sunrise разом з Рашами. Ну, Раша важливіше, звісно, ця перемога. У Бобі зараз хороший зажим іде, так. Рейза нокають. Майже добили Рейза. Боба зараз старається змінити трошки позицію свою. Рейс дотікає і 12-й колектив зараз більш заїжджає. Заїжджає на пуш, так? Заїжджають на пуш. Виходить, там Морті зараз нокають. Форті, вибачте. Морі нокає Форті. Так, Боба дає нок зараз. Залишається він соло проти двох гравців. Встигне зав'язати аптечку? Якщо встигне, то в принципі шанси всі має, так? Зараз з ДБС хотів і, на жаль, ДБС на ДБС. Не повезло трошки Бобі. І, на жаль, як ми бачимо, він в своїй команді приносить лише другу позицію. Ну, і ми дивимося, тобою перемога за Рашами вже мається в цьому матчі. Це 11 фрагів, перше місце, тобто 21 ПТС вони собі оформляють. Манімейкерс Академія, топ-2 і 6 скілпоінтів команда на рахунку. Далі, хто в нас є, це 6 скілпоінтів Фасолі Аомі, 7 скілпоінтів за колективом Patriots, 8 скілпоінтів ще й роблять команда Anti-Chinasis, ну а більше так нас... Ніхто не видається, і знову ж таки, топ-12, два фраги в Чиназі. Тобто за перший і другий матч, загалом, колектив Чиназис зробили собі 4 ПТС. Ну, якось поки що не дуже якось... певно. Але ми розуміємо, що є ще 4 матчі, вони все одно топ-1 турнірної таблиці, скоріш за все, вони зможуть її втримати, але не з таким неймовірним відривом вперед. Ну, можливо, якась сьогодні погода в Бразилії погана. Це також фактор, один з таких факторів, так, ми знаємо, що хлопці зараз знаходяться там, і плюс часовий пояс, так, трошечки впливає на це все, але хоча, в принципі, за ці всі дні вони вже могли звикнути, але поки що не кинулись хлопці. І подивимось, куди далі команди вийдуть, ми беремо з тобою невеличку паузу, наступний матч у нас вже буде Рангель, це буде третій матч за цей день, і дев'ятий в загальному нашому результаті всього вже... фіналу. Тому беремо паузу і скоро вже побачимось. Я кожен день читаю свої молитви вслух. Не вірю в Бога, але вірю в свій дух. Поки той ще не вщух, балансую як плід, як світ. Носить нас тільки виміть світ. Ми є однією стороною пластинки. Прабаба вишивала чудові хустинки. Моя баба навчила мене бути простим. Бо в цьому є сила, тепер я живу з тим. Все, що я бачив, воно було мені корисне. Все, що ти бачив, тепер ночами мені тисне. Все життя тримаю марку, вони знають, я артист. Останнім часом ходжу без діла парк. Як аутист, все, що я сказав, колись буде тут перелистано. Я родився там, де спартанців більше, ніж 300. До кого приставив ствол, я набрав їх на мисто. Мерщій нахуй, поки я вас за двері не виставив. Виглядаю так, ніби в тому часі я вистиг. Душа в кутку у страсі, яку принесли на виставку. Ненависно, робив все те, що ненависно. Я ненависно, ніколи не на щиру виставу. Політаю високо, потім прісними каплями я лечу донизу. Коли згадую дитинство, бо там було добре, світло і класно. Знавши тоді про людські я маски, носили їх маси, позбавлені ласки, повірили в казки, трапили в пастки. Хто вночі за срібло продавали свій день, ті, хто засліплені, шукали мішень. Це заради нібито за.
забитих кишень, за ґратами будеш побитий лишень. Не треба шукати того, що нема, себе катувати, перспектива сумна. Душа як скляна, чорна глибина, відблиски з дна, чи вціліє вона? Прощай, на столі теплий чай, почекай, я виїжджаю. Так багато дівчат, та таких не зустрічав. Навіщо недоступний чат і фінальне прощай. А ти у моєму серці провела екскурсію. Сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Моїм серці чутно стуки, ти можеш його послухати. З головою по самі вуха, любов гірша, ніж макруха. А ти в моєму серці провела екскурсію. Сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Моїм серці чутно стуки, ти можеш його послухати. З головою по самі вуха, з головою по самі вуха. Шепотом ніжним тобі на вухо, там про себе знать. Тут доробить більше, ти встигатимеш лиш рахувати. Мені буде тебе бракувати, буду дуркувати. Ти скрутила мою голову і я не можу спати. Шепотом ніжним тобі на вухо, там про себе знать. Буду робить більше, ти встигатимеш лиш рахувати. Мені буде тебе бракувати, буду дуркувати. Ти скрутила мою голову і я не можу спати. Серці повела як не відпустить моїм серці чутно стуки, ти можеш його послухати. Головою по самі вуха. А ти у моєму серці провела екскурсію. Сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Моїм серці чутно стуки, ти можеш його послухати. Головою по самі вуха, любов гірша, ніж макруха. А ти в моєму серці провела екскурсію. Сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Моїм серці чутно стуки, ти можеш його послухати. З головою по самі вуха, з головою по самі вуха. А ти в моєму серці провела екскурсію. Сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Моїм серці чутно стуки, ти можеш його послухати. З головою. Кожен раз сам на сам і вночі, і в очі твої, а ти в очі мої. Чому саме я і чому саме ти? Щастя тут, на землі, кожну мить. І в очі твої, а ти в очі мої. Чому саме я, чому саме ти? Ой, далеко донесе нове життя. Дякую за перегляд!
заплутаних подій. Тебе шукав, коли знайшов, все зрозумів тоді. Ще пам'ятаю, година визначає все, і день, і день, і ніч, і де. І я би не шукав тут сонця без тебе. Але ти все одно тримай в серці любов і не кажи до кого. Ой, далеко донесе нове життя, і на дитя чекає його мати. Загорни та несе, щоб не було, ой, не було. Хто живе на світі, хто жити буде, хай живе і воля, щоб раділи люди, хай живе і квітне наша Україну, щоб не було. І так, любі друзі, ми до вас вже повертаємося із початком вже нашого третього матчу. А, Звірка, що ж, я хочу по традиції нашій славній дати тобі знову можливість прочитати нашу таблицю. Що ж, поїхали. Не вийшло трошки в Risk Quality, як ми бачимо, так, вийти на першу позицію, але дуже-дуже-дуже близько вони зараз підходять до колектива Чиназис, так, які, на жаль, набрали тільки, здається, 2 поїнти за матч за допомогою кілів, так. Що ж, перше місце у нас безмінно залишається Чиназис, друга позиція Risk Quality, третя в нас з четвертим також трошечки є зміни, ми бачимо. Rush Team зараз вириваються на третю сходинку, і колектив Antichinazes в нас на четвертому місці. П'яті – Nexi Sports, 51 поінт, Money Makers Academy, 47 поінтів, колектив Patriots, 40, Sunrise на восьмій сходинці, 39 поінтів, дев'яте місце – Фасулі, так, ми бачимо, у них 35 поінтів, 18 плюс Only, 29 поінтів, 11 місце Titan Gaming, 26-те, 12-те місце в нас Gazda Family, 13-те Haters eSports, 14-ті Учіха Тім, 15-ті Вінту Фуерте і на 16-му місці ТЦК, які, на жаль, на минулу катку взагалі не зайшли. Але ми їх бачимо в цьому матчі, тому я дуже радий. Не знаю, наскільки раді будуть зараз наші учасники, тому що тут з'являється в нас ТЦК на трансляції, так? Я сподіваюся, що і глядачі в нас не будуть лякатися. Тому, хлопці, обережно дивимося за всі ці... Як українською мовою сказати? Коротше, все. Ага. Хотів сказати, буде так, як є. Що ж, друзі, розльотка вже починається, колективи зараз займають свої позиції. Я думаю, що дуже буде багато повторів, так, повторів файтів, тому що плюс-мінус наші команди займають ті самі позиції, які в на минулій карті, так, тому з перших хвилин, мені здається, зараз будуть в нас вже видовищні файти. Так, дивимося з тобою, вже початок і... Є зона. Зона Сосновка Military Base. Що скажеш про цю зону взагалі і хто може за фаворитами? Я думаю, що буде важко. Тут вже, мені здається, залежить більше від команди, яка займе позицію моста, так? Ми бачимо, що команди, які стрибнули на Соснівку, дуже мало. І дуже багато колективів зараз будуть робити ротації саме туди. Я бачу на Фейдеп'єрі, так, у нас якісь трошечки заворушки починаються. Там два колективи Фейдеп'єр. Це те саме, що ми бачили з тобою в тому матчі. Так. Про що я і казав? Ті самі Титани. Про що я і казав. Але я сподіваюся, що вони якось посередині зараз відіграють. Хоча не тільки в них починається файт, Санрайзи. Також у нас по Ферта Муерта починають якийсь простріл давати. Фенрір вже заробили собі перший кілпоінт до них. Так, і бачимо Killer Joy, так, по Учісі також, Учіха колектив. Зараз Хаєшко залітає, і вже одного гравця втратили, так. Ми бачимо Меншин, район Меншин, так, це в нас Учіха. Один з гравців, бачимо, біжить зараз Full Open, а от другий Спел залишається на музеї. І ми бачимо Туліку зараз нокнули. Туліка зараз нокнути. Це в нас вони з хейтерсами, так, пересікаються? Чиназис, яким, до речі, пора би вже
прокинутися, тому що ще трошки, і вони втратять свою першу позицію з великим відривом. Так, Жарова закриває зараз, ми бачимо, РС залишається low HP, дуже мало ХП залишається в гравця. Бомбас також без ХП, і хілитися, в принципі, я думаю, ще поки що нема чим. Так. Ще не встигли хлопці налутати собі доволі багато медицини. Матіка, початок картки зараз. В нас є ще? Ну, вона вже тобі, зараз, я не розумію, не зроблять 2-3, у нас зараз момент, колектив Чинасис. Так, так. Елементрікса закривають, Хавліка закривають, Улік в нас захилився, все-таки встиг підняти. І так, як ти сказав, залишаються вони двоє на початку карти. Виходить далі зараз Торвік, так, біля нього є ще команда Санрайзів. Але їх тільки на двоє, ще вибухає ця нітра у Торвіка. Деш і Слав тут знаходиться. А він так далеко, але вони, мабуть, в одному навіть домі. Так, знаходиться з Торвіком. Ну і будуть зараз опушувати гравці колективу Санрайз. Так, ми бачимо, розкидаються смоки зараз, щоб більш важче було, так, колективу Санрайз зараз випушувати Вєту Фуерте. Але поки що ми бачимо тут 2-2 ситуація. І Слав намагається зараз кинути хаєшку таймінгову. На жаль, не виходить в нього. І Медуза далі шукає підступи до цього будинку, так, щоб запушити колектив. 3-2 зараз, хлопці. Та не 4-2. Скайзер також. Просто в сусідньому будинку він. А, я в мене просто не прогрузилось. Все, бачу. Так, я ще й Медуза. Ну, і та ні, вони мають забирати, але якщо зараз дають нас відпір і виграють 2-4 хлопці з колективу Вієнта Фуерто, буде непоганий момент, котрий можна відзакинути собі в TikTok і набрати багато підписників. І як що вважаєш? Чи зможуть хлопці якось 2-4? Чи все ж таки таке буде очікуване закінчення з перемогою колективу Санрайз? Ну, це буде гарно, так. Але мені здається, Sunrise — це доволі така сильна команда. І от зараз вони вже починають пушити, так. І бачимо, Слав забувається в кімнаті. І тут трошечки зробив таку, так скажемо, тактичну помилку. Мені здається, якщо хлопці хотіли би якось відігрувати 4-2, то треба було 2-4, то треба було трошечки іншу позицію прийняти. Тим часом лишається у нас зараз Торпеда, є біля нього Фасолі, Аомі. Є простір також у Найдіксів. І хто в них знаходиться? У них нокиться Арчіпас, у них нокиться гравець з Роліфами. На моменті, коли якраз вони вирушали на самому комітері бейси, їх тут дають ще третій нок, колектив за Фемелі. Ну ось, про що ми говорили, деякі колективи почали ротації зразу, так? Почали ротації на Соснівку і біля мосту в нас починаються перші файти. Двоє з гравців, так, у нас на X-Gaming зараз в ноті. І Соло намагається зараз підняти своїх друзів, так. Так, колектив ЦСК намагається переїхати зараз Томейто, Арчібас. Томинок. Пітер Світер дає ще простріли. Виходить далі у нас команда Томейто. Висаджується і просто як міліметраж ловив Пітер Світер. І, на жаль, підставився він під Бігфут, і це плюс фраг якраз під колектив ТЦК. ТЦК виїхали і знайшли можливість зараз зробити собі фраги. Ми бачимо, що Газда, колектив Газда також тут доволі близько знаходяться, так. Зараз по кіті працює, фреш, дає доволі таки непоганий спрей, так, не нокає, на жаль, але продовжують хлопці воювати між собою. Ну і дівчатка, так? Так, Торпеда виїжджає. Сатурн біля них. Ну і треба ще зробити Титана. Вони поки зміни зробили 1-1 проти колективу Фасулі Аомі. Ну, мінус ловлю, до речі, в цієї команди. Кляйн в ноці. Торпеда — єдиний гравець, хто на ногах в Титанах. Скоріше за все, це буде другий мінус підряд у Титанів на цьому спліті. Ну, в принципі, ми бачимо, щось не виходить. Дуже довго хлопці намагались попасти один в одного. Але Фасулі все-таки перемогли в цьому протистоянні. Так, виїжджає далі колектив
Петріотс. Ротація починається. Блищина до колективу Античинезис. Є ще Ганнібал, дають просто по Фусману. Ганнібал, половина хілспойтів, воно зараз лишається. Ганнібал. І отримує ще один мінус. Пальма, Бандера. Одна рух також, ну це так, ми бачимо. А воно тільки під'їжджає. Цей весь файт. Ближче до колективу Античинезис, команда стає. Слони. У зараз якісь технічні були проблеми. Чого? Трошечки я тебе не чув. Все, а я все добре, ніби. Так. Я нічого не казав. Ти мене чуєш зараз? А, ти нічого не казав? Я нічого не казав, я думав, що я собі подав слово. Мені просто здалося, знаєш, так. Да ні, просто тиша, я тебе чув, думаю, є файт, сказав, що в нас відбувається, тому зараз ти що скажеш. Ну добре, буває. Трікс, були б з тобою на одній студії, ти б розумів нас. Було б дуже легше, ну, набагато легше, мені здається, було б, так? Так, якщо хтось замовкнув, взяв його, штукнув так і все, і пішов далі. Так, Бандера залишається соло, так, намагається він втікти, ми бачимо, міняє трошечки напрямок свого руху, розуміє, що там його будуть займати, ну, старатися закрити всі, так. У мене тут телефон, ну погано, вибачайте. Популярність, лайки, так, сипляться. Це якраз таки вболівальники пишуть, тому хлопці, дівчата, давайте вболівати за команди та гравців, котрі нас тут виграють, і щоб замотувати їх на ще кращі кілпоінти, на кращу гру. Так, що ми з вами бачимо? Чинази спокійно живуть. Удвох. Дефолт та Туліка спиняється поки що на общах. Нікуди вони не поспішають. Колектив Античиназис вмикаються, фул склад, 7 кілпоінтів. Непогано, але чи зможуть вони втримати цю ініціативу і мінімізувати цю відстань від них з командою Чиназис? Бо поки що різниця просто неймовірна. Там дофіга поінтів, там скільки? 40 ПТС десь від них різниця. Ну 40, так, 40 ПТС, можна сказати так. Але шанси є, хлопці. Бачимо, що в принципі вже непогано вони настріляли. Вони закрили зараз колектив Patriots, так? І зараз вже, в принципі, можна заїжджати в зону, Бачимо ми, що вони далеко, дуже далеко за зоною. Нагадую, що всім потрібно зараз стягуватися, старатися на соснівку. Зона в нас важка, так? І поки що не спішать хлопці. Переказали колектив рашів. Фул склад, морі. Морі, що живуть, фасуля омі. Так, раші, до речі, зараз вриваються в топ-3 і будуть змагатися за першу сходинку. Нагадаю, в них зараз 79 поінтів, розрив там десь плюс-мінус 15 поінтів з Ріскваліті, так? Ну і чиназиси поки що на верхушці нашої таблиці, вже після катки буде більш зрозуміло. Зможуть все-таки Ріскваліті вичавити Чиназа з лідерів, так? Чи зробляться, можливо, і в наступних катках. Так, Блек. Де простріли по стріхту. Виїжджає ще й Сметана. Раші починають файт, но Фасуля Омі в трьох. Все одно можуть продовжувати нормально відігравати. Сатур ще живе. 11 команд, 38 разів зараз. Сатурн підкатує вже Раші. Сметана, єднок по Сатурну. Смузі і Блек лишаються у двох. Тут важко файтитися, так, на пляжі. Сметана намагається зараз добити, так, добиває зараз Сатурна. Плюс один поінт для своєї команди зараз він робить. Блек залишається. Дуже мало хп, зараз нокують Блека, так. Стрік зараз дає нок, і зараз Смузі, все для колектива. Фасулі, ця карта закінчується, Раші впевнено зараз закрили своїх опонентів і при цьому не втратили ні одного тіммейта. Так, лишаються ще й хейтерси в нас, виїжджають ближче до санрайзів, є бомбас, також неподалік від команди, все, вони роз'їхалися, санрайз їдуть в зону, хейтерси, ну сам бачиш, так, позиція в районі Ясної Поляни, чи нас виїжджають вже з общах. Вони на лейтаймінгу будуть їхати, 18+, їдуть, і є вже просто колективу Газда Фемелі, дуже хвилин. Пережечу, зараз смачний нок дає, ми бачимо, так. По Енену добирає, плюс один поінт, і ми бачимо, залишається дев'ятий колектив, так. ТЦК, знову ж таки, трошки не вийшло в них. Зробити рейд, як треба, і Фреш залишається зараз в соло, намагається
змінити позицію, тому що розуміє, що самому буде важко. Ну так, бо куди йому вже соло, тим паче проти Газ Фемелі, колективу, у котрих вже три фраги є, вже розігналися на цьому матчі, фулкою живуть, так, забирають собі непоганий кемп, дуже широко стоять, можливо, зараз їм треба більш кучніше стати одне до одного, аби при ноках можна було себе, і Демоер та Фуксман нас отримує нок. Це там мінус. На мосту, відразу нас від... на мосту, бачу, там вже когось закривають. Так, у нас тут раші, так? Ой, раші, Risk Quality, вибачаюсь, Risk Quality дають фраги, наскільки я зрозумів, так, і тримають місць, щоб ніхто не проїхав. Не, не задається. Виїжджає Севен, виїжджає Моксі, зона має зайти. Прок на газ, я сподіваюся, буде, і на сосновку тим паче. Раші, поки, про котрих ти згадав, вони ще на маяку знаходяться, ну це, ні, це зона сосновка Мільтрі Бейс. Вже нема сенсу, команда облишається на основному материку. Ну і Різквальці починають їхати нас до зони. Газда Фемелі, Смазка забирає відразу центр. Цікаво, як будуть рушати в нас колектив манімейкерсів, як швидко будуть їхати Санрайзи, чи зіштовхнуться вони з командою Чиназис, що буду робити анти-Чиназис команда Хейтерси та 18+ онлі. А Слонік, що відбувається в них? Слонік зараз впав. То Фуксман не впав, його добили, то Слонік, що ж несерйозно якось. Так, ну вирішили, бачимо, хлопці, зайнятися трошки спортом, так, і вручну намагаються зараз потрапити вони на частину Соснівки, так, острова нашого. Угу. І Killer Joy, ми бачимо, Killer Joy вже, в принципі, майже доплив. А от Слонік зараз намагається відхилитись, і вже тоді буде пливсти. Так, і мені здається, що вони не одні будуть використовувати такий спосіб, так? Ми бачили, там ще доїжджають і Чиназиси, так? Доїжджають і Хейтерси, наскільки я пам'ятаю. Тому зараз побачимо, куди саме поїдуть команди. Трохи ризиково їхати на мости. Ну і вони правильно роблять, що пропливають. Ну тут головне, щоб якась команда зараз просто не чекала всіх інших, так? Зараз тут заїхати на пісочок, так? Зараз просто і нокати, як пиріжечки інші команди. Можна, в принципі. Але ми бачимо, поки що таких не знаходиться, тому 11-ця команда зараз собі спокійно хлопці перепливають, так, античиназис. Починаються у нас якісь файти, 18+, онлі, так, в нас виходить, відбувається, так, по торбі пролетіло, торбу залетіло, файно. Так, паразит. Це вони, до речі, з Risk Quality зараз пересікаються, так? Я думаю, якщо Risk Quality зараз переможцями в цьому файті вийдуть, то вони обженуть колектив Чиназис. Ну, можеш обігнати, бо торба вже в носі. Є ще попадання по Грановею і два тільки на ногах гравці, коли 18+. Так, Айкон відходить. Так, Айкон. Трошечки вирішив змінити позицію, бачимо. Повертається до торби, торба в носі, Джеймс Бой, Паразит. Так, їх поки на двоє. Зона 30 секунд, Раші з позиції Фаріп'єру мають їхати. Є також нас поряд Чиназиси до Рашів. Хейтерс під'їжджає вже під Санрайзів. Ну і це буде дуже важке заходження в наступну вже зону від обох цих складів. Їм доведеться 100% вже файтися один з одним. Ну і вже плести їм буде значно важче, ніж і колективу Анті-Чиназис. Бо Анті-Чиназис... Ну Анті-Чиназис були... так, вони собі спокійно проплили. Їм ніхто не заважав. А от хейтерси зараз будуть. А, ми бачимо зараз Нокі, так? А це на що? Risk Quality, здається, в носі один з гравців зараз. Так, ну і це може зараз 18+ якось туди вийти. Знову ж таки 18+, так, огризаються хлопці. Ну не хочуть вони піддаватися, знаєш.
Є ще й Джеймс. Там Джеймс Бонд тут трошки намагається крутити, так? Хлопці вирішують вже поїхати. Не добирають вони гравця. Там Севен, здається, Севена нокнули. Не, його вже підіймуть тут. Газда є єдиним складом фуловим в зоні. Забирає собі вони також ще й скелі. Раші треба ж заїжджати також на скелі з їхнього боку. Проказ розвідує територію, під'їжджає ближче саме до команди Antichinesis. Санрайзи починають плисти, а от хейтерси все ж таки не хочуть власноруч добиратися з допомогою води до зони. Вони дроблять трохи обертів більше і їдуть саме через міст. Що вважається, правильно вони це роблять, чи краще було саме плисти, бо не втрачати час? Хоча з приводу часу то ще спірно, так? Що буде більш повільно для них? Ну я думаю, це хороше рішення. Я думаю, що вони зрозуміли, що мости вже ніхто не дивиться. Ось, і в принципі зона ще дозволяє хлопцям переїхати через місто, і зараз ми бачимо, вони це й роблять. Собі впевнено, зараз будуть заїжджати в сторону Соснівки і вже відігрувати, займати свою позицію. Вони зрозуміли, що там вже в принципі їх можуть очікувати, так, на тому березі. Ну і плюс ще одна команда, яка їм не дозволяла цього зробити. Так, виїжджає Севен, і це пересування від них до опонентів. Є простріли колективу манімейкерців, Севен спиняється. Форті. Айкон зараз Форті переїжджає просто, так. Повертається сюди Севен. Бачимо, що не найкращим способом вийшли хлопці з машини, і Боба тут утримує. Зараз Боба залишається дуже мало ХП в нього, так. Севену, в принципі, потрібно заїжджати або намагатися, напевно, в такій ситуації взірвати автомобіль. Тут Рейс так допомагає своїм тіммейтам зараз, і Боба відхилився, встиг відхилитися, від'їхав. Тебе на автомобіль дефолта зараз нокають, ми бачимо, Раші пересікаються з Чинатисами, так? Так, краще, давай вмикатися, що тоді на них, вони забирають же дефолта, Туліка залишається. Добувають, у нас в соло Туліка залишається, намагається проїхати він в зону, так, по берегу. І, в принципі, ще зона дозволяє зараз на Фенріра прямісінько їде, так? Замічає він зараз команду дуже вчасно. Хейтерси тим часом зараз 18+ командою починають файт, так? Ми бачимо по кілчату. І починають нокатися, так? Гравці зараз від зони. Не встигли допливсти, так? Хлопці шостої команди. Так, і Sunrise, зараз бачимо, що в соло залишається. Так, Sunrise соло, ну і ще за зоною, тим паче, Фенрір. А його закриває вже морі. Туліка також за так, зоною. Так, Туліка намагається відхилитися, і тут треба заїжджати в зону. Вісім команд тим часом живі, і Туліці треба ще пожити. Всього один кілпоінт лутають хлопці з цієї карти. Так, там ми бачимо зараз Antichinesis разом з Газо, так, файтяться, але тут же ж Туліка в спину зараз дає хороший спрей. Туліка тим зараз свою позицію показує, так, іншим гравцям, і Antichinesis зараз, Killer Joe намагається Туліку знайти. Але, звісно, ще, я думаю, не визнає це Killer Joe. Розуміння в нього немає? Де, та, що саме це була за команда, але вже вбивши його, то все. 10 фрагів є. І знову ж таки, Antichinesis, Chinesis зараз в нас закриває, так? Так, згоден. Оправдують свої ніки, так? Назву своєї команди. Ну і навіщать перше місце турнірної таблиці. Так, так у нас поки на Соснівці бачимо, що два колектива займають зараз общаги, так? Гуртожитки зараз, 18+ команда, разом з колективом Moneymakers Academy, так? Зараз знаходиться поруч, паразит намагається не палитися, розуміє, що багато тут опонентів. Так, Кіті закривай, так, ми бачимо колектив Газда. Зараз має файт з Rush Team. Так. Так, є ще вийти. До речі, Rush Team, це дуже добре, що вони ще досі живуть, так, вони на третій позиції, і набрати поінти. У них зараз може дуже все змінитися по турній таблиці.
Виходить далі в нас. Колектив Risk Quality. Ну і ось це теж конкуренти. Для тих самих античиназисів, для самих чиназисів. І в нас вже топ-3 колектива, знаєш, набирають позиції саме топ-2 і топ-3. І трохи дістати можуть вже античиназиси до другої першої сходинки. Ну так, зараз ще в нас чекає попереду три карти, так? Я думаю, що зараз почнеться найцікавіше. Найцікавіше, тому що ми бачимо трійка лідерів. Плюс-мінус очок в них однаково, так? І зараз буде... будуть найнасиченіші файти. Так, Вадима, Слонік виходить. Виходить Кілер Джой. Є, вибухає біля Моксі. Моксі викатує, під нього під'їжджає ще й Слонік. Слонік лоу-хеповий, може його зараз підзабрати. Простріл по Слоніку. Севен, Моксі, живуть, чекають другого. Встигає, захилитись. Не зміг, ми бачимо Севен, але зараз вибух автомобіля. Слонік залишається без транспорту. Буде важко йому зараз діставатися з зони. Севен дивиться, не дає Слоніку зараз. Так, ми бачимо пиріжка, вбивають зараз, переїхали. Колектив Rush також починає файт, дає ноки. Killer Joy по Севену дає зараз нок, так. Чим зараз сейвить Слоніка, допомагає своєму тімейту. Зараз Моксі? Так, Моксі дивився якось в інший бік, його через це зміг забрати на ізі Слонік. І лишається тільки один айкон. Як гравець колективу Risk Quality на ногах. Ну тут Слоніка треба закривати, мені здається. Тут так, закриває Слоніка, ми бачимо, все. Колектив помирає, так. І Risk Quality залишається живі, топ-3. Нагадаю, розрив з чиназисами, в них менше 10 очок, так. І зараз, мені здається, Risk Quality займе першу сходинку. Risk Quality? Не думаю, їм немає усвідчити ПТС. Скоріше, не вистачить, я думаю. 12 ПТС, хоча може і набрали вони за цей матч. А може і ні. Бо там ще на 100 там був якийсь фраг, плюс плесмент може якийсь їм дало. Але ну, десь різниця, знаєш, 3 поінти. 100 там між цими двома командами має бути. А ось Райші, до речі, дивись, це другий Chicken Dinner поспіль. Всі шанси на це є, так. Всі шанси на це є, залишились вони з хейтерсами, так. Це у нас все 3-2 зараз, 3-2. І зона поки що дозволяє ще одним, ще другим грати. Зараз здає Морі, ну, по Бомбасу, так. Бомбас трошки необережно зіграв, користуючись своєю позицією, так. Але зараз починається пуш. Раші намагаються підійти вплотну до хейтерсів. Тут у нас гріються вже моляки, як ми бачимо. Якщо зараз грамотно залетить якась хаєшка або молік, я думаю, шанси для ноків є. Зараз ще один нок по десту, зараз прилітає сметанка, зараз нока свого опонента. Стрікс намагався зайти, бачить, молік горить, так, і поки що не заходить. На сходи, і тільки зараз Стрікс заходить вплотну, зараз до, і, так, да, закривають хейтерсів, і другий Chicken Dinner, так, від Rush'ів, ти сказав до цього, і поінтів, до речі, в них... досить непогано настріляли. Бачимо, що 13 поінтів команда зараз робить. Хейтерси на другій сходинці, так. 4 поінта мають в своїй копілці. І третє місце, це в нас Risk Quality, так, здається. Угу. Третє місце Risk Quality, 5 поінтів. Далі античиназис, колектив ми бачимо. 18+, гази, ну там вже можна, в принципі, всі кілпойнт не називати, там їх не так багато. Ну і все, ми продивилися вже наш сьогоднішній третій матч. Вже продивилися два з трьох матчів саме Ерангелю. Через декілька хвилин ми з тобою вже вімкнемося знову і побачимо останній Ерангель всього цього фіналу і, відповідно, всього турнаменту. Ну дивись, чиназиси поки надають змогу античиназисам та колективу Risk Quality доєднатися до них і мінімізувати цю відстань. Можливо, саме з четвертого матчу з... другої половини сьогоднішнього дня вони, знаєш, вімкнуться і почнуть бахати, забирати топ-1 і робити багато фрагів. Що думаєш? Я думаю, пора би вже прокинутись, так. Тим більше, я думаю, фан-база в хлопців найбільша зі всіх команд. Ось тому потрібно вмикатись. Так, тому перед паузою? Угу. Говори.
Тому беремо паузу, а ви поки що ставте лайки і пишіть, за кого ви вже там в нас боліваєте. Так, да, обов'язково. Обов'язково підтримуйте свої колективи, їм потрібна ваша підтримка. Ось. Підписуємося, ставимо лайки і очікуємо наступну карту. Іма окоп, руки АКМ, вуха хіп-хоп. Лівий фланг, правий фланг, піддавлін стил. Голими руками руса копає могилу. Голими руками очі втирає від пилу. Сили не задавиш дух за сім'ю чи за милу. Мило, не гніви мене, що я довго так. У нас все добре і немає так. Це для ми в ПНВ, дим, то тліє табак. Вибачу, нема зв'язку, ну якось так. І не потрібно орденів, не надо відзнак. Я стисну за сім'ю кулак і піду на танк. І знаєш, в Україні це сила прямо в ДНК. І в українському стилі ПТН Пенха. Сьогодні наче тихо, ми знімемо кіт. Чисто в колі під гітарку і без лишніх слів. Чисто для своїх, чисто в колі братів. І зачитаємо разом цей сумний мотив. Русня, shut the fuck up. Розгрузку на броні, на пікап. Мій дім, не діма, окоп. В руки АКМ, вуха хіп-хоп. Русня, shut the fuck up. Розгрузку на броні, на пікап. Мій дім, не діма, окоп. В руки АКМ, брате, топи за правду. До крові на руках був. За небо моя мирно, хаймар, джавелін, пульс, адреналін, пуск на Сахалін, за все у покліні. Як та воля, що минула з рік широких мор, все пізне прибудь пороги і могили гори. Там родила, серцювала козацька я воля, там працює ЗСУ і палату зарадила земля. Коли загорілись очі Кремля, бойня, бойня, злетіло вороння, заіржали коні, пригоріла стойня. Зарево на небі від Карпат до Болоння. Вмирає душа наша, не вмирає воля. І не сити, не вигори на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого. Нема миру на землі, доки луна тривога. Русня, shut the fuck up. Розгрузку на броні, на пікап. Мій дім, не діма, окоп. В руки АКМ, вуха хіп-хоп. Русня, shut the fuck up. Розгрузку на броні, на пікап. Мій дім, не діма, окоп. В руки АКМ, вуха хіп-хоп. Забуваю я усіх про
просто манить, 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 і серце йде у так. Волосся розвивається, розум в режимі пас. Ми з тобою могли б гори звернути і жити вічно, але, на жаль, не вийде, вже догорає свічка, свічка. Паночка на нічку, догорає свічка, хай палаво. Четвертий матч, і зараз нам з вами Зефірка розкаже про результати за всі матчі. По традиції вже, по традиції, так. Ну і що ж, друзі, ми бачимо, Risk Quality не вистачило буквально декілька поєнтів, так, щоб обігнати колектив Chinazes. Таблиця зараз без змін, так, верхня частина таблиці. Що ж, Chinazes 111 поєнтів, друге місце, Risk Quality 108 поєнтів. Rush Team 102 поєнта, третя позиція. Четверта позиція Anti-Chinazes 84 поєнта. NXT Sports 51 поєнт. Moneymakers Academy 49. Sunrise 45. Патріоти 8. 40 поєнтів. Фасулі 9. 39 поєнтів. Десяте місце 18+ Only 35 поєнтів. Хейтерси 11. 32 поєнта. Gazda Family 28 поєнтів. 12 позиція. Titan Gaming 13 позиція. 27 поєнтів. 14-та позиція Uchiha Team 22 поєнта. Wind of Fuerte 16 поєнтів. І колектив ТЦК 9 поєнтів. Починається на це розльотка. Так. І зараз будемо дивитися по розльотці, які на цей раз команди будуть займати позиції. Добре, чекаємо з тобою. Вже початок. І дивися, вже команди летять нас не з гори донизу, а навпаки, знизу до гори. Що думаєш про ідентична зона, так. А що? Ідентична розльотка. Угу. Ну а що думаєш, де ти хочеш побачити зони? Ой. Ну, цікаво було б таку ж саму зону, мені здається. Найцікавіше, так? Але, в принципі, і десь ближче до мульти, напевне, Mansion, Prison, було б цікаво подивитися, там відкрита територія, так, відкрита зона, і, можливо, побачимо ми якісь з тобою снайперські гвинтівки більше, бо я бачу хлопців, я от скільки вже відстрімив, так, два дні, всі хлопці люблять брати ДБС, так, або Сейга, наприклад, і якась штурмова гвинтівка. Хотілося б більше снайперських файтів, так,
Ну, подивимось. Чи будуть їх вони використовувати чи ні, чи дослухаються, я сподіваюся, до того прохання команди. Почуйте вже мене. Я бачу, ситуація не міняється. У нас знову фасулі з титанами пересікаються на Фейерп'єрі, так? Починається файт у них. Угу. Він намагається, бачиш, вони кудись тут вийти. Подивимось зараз, де ж все ж таки команди опиняться в нас, ну і... Третій файт поспіль вони роблять. Я не розумію, а чи треба так їм робити чи ні? Що сам? Ну, третій раз вони два рази програли. Нащо ще й третій раз залітати сюди під файт? Ну, можливо, вони хочуть доказати своїм противникам, що вони сильніші. Можливо, і так, знаєш. Так. Якісь принципи вже включили хлопці і хочуть далі-далі файтитися саме з ними. Ну, побачимо. Зараз, поки на шотік нас намагається кудись перейти, є ще по ньому прострілу, так, він полетів по Соліомі. І тут ще є в нас смузі якраз таки. Виходить смузі, відкидає хаєшку, можливо, навіть титан зараз переможе. Тому файті. Є нок, бачимо, є нок. Так. І лоу КП залишається зараз, так, з один гравці, так, його зараз нокають, і тут, в принципі, 2 в 2, наскільки я розумію. І на кулак добувають зараз. Добувають. Мінус Клайн. Клайна, так, да, Клайна добувають. Аулі дуже багато ХП, ой, мало ХП, і все-таки фасуль закривають. Закривають титани, так, бачимо. І так на останок вирішив в ящик просто кинути зараз ніж. Таким самим продемонструвати, наскільки вони незадоволені, що його тіммейти зараз посадили на кулак. Ну, все одно, 4 фраги, бачиш, заробили. У нас зараз титани. Ну, непогано. Поки норм. Норм ідуть, не знаю, що буде в них далі. Зараз чекаємо, так, і є в нас ще й... В них змога, можливо, якось краще вже відіграти. Що ми бачимо? Ми бачимо 3 кілпоінти, на рахунку в них вже є. Форта Муерта на Приморську, є Санрайз на Куарі. Раші біля колективу Учіха. Чи Наста вирішили взагалі на Мільту пригнути? Бачиш, там, до речі, колектив Газда, бачимо Газда там на починках. Вони так. До цього пригли на починки, були самі, а зараз там хтось з колективів. Угу. Є таке. Я наскільки я бачу, там вже декілька гравців померли, так? Вбили їх. Ну і на диво, зараз бачимо, да, що нас в повному складі досі. Так, ми бачимо Джейрон тут. Колектив Газда продовжує файт проти Манімейкерс, так. Ну і намагається Джейрон вийти зараз в кіті. Так. Джейрон у нас в ноці знаходиться. Маску вони вже втратили. Є ще й цукровий боряд з ними. Ну так, тут 8 колектив в повному складі зараз. Так, виходить далі кудись цукровий. Переїжачок спригує, так. Хаєшечка летить від цукрового. Можна забрати на газу. Цукровий переїжачок у нас виходить такий. Цукровий переїжачок, хто ще? А, ну... Тільки так поки що вони там розташовуються. Ну, добре, дивимось тобою, куди сахарний зараз командою перейде. Один фраг є, але треба забирати вже газду їм. Хоча гази такі, що можуть дати їм нормальну відповідь. Все ж таки в цьому файті. За кого будеш болювати? За газду фемелі або за манімейкерсів зараз в моменті? Я буду, давай, буду за газду, так? Добре. До речі, треба всім нагадати, що наш турнір, так, проходить... За підтримкою Газди, весь призовий фонд, який в нас сьогодні на нашому турнірі є, виділив Газда, тому дякуємо йому, вже не один раз ми йому віддячували за те, що він підтримує український кіберспорт. Да, і в 20-й призовий фонд, на цей КСПІ, у нас також буде перше місце ще й з цим, з кубком. Так. Ну і що? Закривають газду, все-таки бачиш. Так, не склалося за кого вболівав. А ми бачимо зараз тим часом на X-Sports також під'їжджають до району Починок, так? Поки що не йдуть на зближення. От я цього гравця, до речі, в нього нік такий трошечки незрозумілий. Я його, коли були відбори... А ти що, не розумієш, як читати його? Я називав його Ніхао, просто Ніхао. Цю так ізічний ж нік, ні?
Ізічний? Ну так. Ти можеш прочитати? Ні, я то не можу, я позір. Але я впевнений, що хтось з наших глядачів може прочитає. Ну, для нас він буде просто ла-ла-ла. Ну так от. Отак? Ну це давай ти можеш його так називати. Або просто зупинимось на Ніхао. Ціян дзюн цін цуау. Так от, все. Вирішили. Добре. От бачиш, як у нас зараз ефір? Пересікається. У нас зараз з чиназисами, так? Знову ж таки, античиназис і чиназис. Ну чому, чому так? Вони ніби знають, де одна друга команда знаходиться. Стрім снайпять. По-любому. Та ні, ну просто відчувають, команди стільки грають вже на просцені. Вони розуміють, як опоненти думають, що, куди вони можуть стрибнути. Тому їдуть так на прохоплення. Постійно. Так, ми бачимо зараз античинати, заїжджають на квіка, так? І намагаються пропушувати. І зараз буде нок, дає перший нок квік. Кілер Джой, до побачення, як то кажуть. Зараз хаєшечка така лайхакова відкидується, так, квіки намагаються пушити, так, флешка, ого. Використали зараз флешку квіка, просто задушили, так, і ми бачимо Елементрікс. Знову ж таки, заміна, так. Зараз без Хавліка грає колектив. Ні, без Туліки. А, стоп, я не побачив, так, без Туліки, вибачаюсь, Хавлік перший, все, побачив. Туліка, так, нас знову Хавлік не грає перший. Зараз. Це якраз через нього команда називається Чиназис. Бачу, який в нього нік такий моднявий. Хавлік Чина. Самий від'їхали, такий активний у нас, трошки хлопці, бачимо, взагалі, вболівальник Андрея Борського. У ПА Мобайл. Хавлік? Так. В них навіть аватарка ж команди, це Борський. А я, до речі, не бачу. А, вони Борського стало на аватарку, ну і... Фанати Андрія Боярського. Так, а як ти, чи є фанат його? Чи як тобі цей персонаж? Я, чесно, не підписаний, але досить кумедний персонаж. Було б непогано, якби він грав в наші відбіри, так? От, супер було би. Плюс медійка. І цікаво було послухати саме Voice Chat, так? Як з ним команди комунікували би. Я думаю, він соло впорався б. Інформація від нього була б супер, мені здається. Мітки давав би дуже добре, так, і всі його розуміли. Так, що ж, ми бачимо маньомейкери, так, вирішили вже змінити трошки позицію. Рейс від'їжджає відпочинок, замітив, він зараз от якраз таки по Ніхау прилітає, ну, хороший дуже спрей, так. По колективу на X Sports. І зараз побачимо, що буде робити далі. Бачимо, заїжджає трошки на пуш. А хто нок отримав? Ніхао отримав нок. Його зараз підняли, встигли підняти, так. Форті відпрацьовує. Є вже нок ще один по Найксах. Мінус Арчепас має вже бути. Форті. Ну що ж? Що? А завжди каже про Форті? Я вам завжди гадав, що це в мене? Може у нього пінг якийсь? Якась незрозуміла зараз ситуація сталася, так? Форті зараз просто помирає. Стоячи на місці. Так, рейз, по рейзу дуже хороша хаєшка могла би бути, але трошки перетримав. Перетримав гравець, так, бачимо. Рейз дуже мало хп зараз має при собі, треба хілитися. Хілитися немає чим, на жаль. Ми бачимо тільки боліки рятують його. Цукровий також допомагає своєму тімейту, по цукровому трошки прилітає, так, хаєшки розкидає колектив NX Sports. І продовжується файт, хаєшки не закінчуються. Так, і зараз я бачу... вже ситуація на X Gaming, так, на сахарного зараз цукрового нокають. Знову ж таки хаєшка. Такий просто файт хаєшка у нас зараз відбувається. Пітер Сідер відновлює хілспоінт. Є ще рейс. Дається ще більше просто по Найксах. Ну, рейс поки не живий. Не знаю, куди далі зараз він буде виходити. Боже, скільки в них хаєшок, ще досі летять, не кінчаються. Так, зараз по Бобі прилітає нок, якраз таки Ніхао, так, який перший був, відлетів в нок від команди. Зараз от добирає Бобу.
І хейтерси також підходять під цей файт. Ми бачимо, Рейс замічає якраз таки одного з гравців хейтерса, так. Я давав спрей. Рейс намагається зараз закрити. І, на жаль, восьмий колектив, манімейкери, так. Манімейкерс, на жаль, додивлюватися катку вже на нашій трансляції з тобою. І хейтерси розуміють, що треба зараз підходити до колектива 16-го Next eSports, так. Розуміють, що можливо, медицини в них не залишилося, так, тому що був файт. І от зараз бомбас бачимо прочекує, яким бив, надії когось таки зловити. Ну і бомбас, ще спиняється, дивіться за найксами. Risk quality, ровлі, мінус собі по севену. І це знову таки античинац, вони намагаються вибивати всіх своїх опонентів постійно. Так, і тут у нас по Risk quality прилітає, так? Вже двох гравців втратила команда. І це не є добре для них. В них зараз дуже велика боротьба за топ-3, так? Розрив дуже маленький, і втрата двох гравців фактично на початку карти, так? Це таке собі. І ми бачимо, хейтерси тут закривають зараз. Хейтерси тут трошки отримали. Але ж все-таки Nice Gaming також. Ой, хороша хаєшка. Це що? Сам себе взірвав зараз. Боже. Зараз Арес взірвав Деста, так? Нокнув, і Деста хаєшкою закриває зараз гравець Nice eSports. І трошки міняється на ситуація, бачимо. Тут не повезло хлопцям. Трошки не договорилися, напевно, так? І бачимо, пропушив зараз. Гравець хейтерс і отримав ног від своєї хаєшки. І закривається таки колектив на Nice eSports, і хейтерси залишаються живі, але все ж таки втратили, на жаль, своїх чиметів. Тим часом продовжується файт у колективу, в нас античиназ, вони дуже просто по Risk Quality. Є ног по айкону, є ног також по античиназу по Трікзу, але Трікза може засейвити, а ось Моксі поки спиняється в нас. Де? А він на починках соло. І це що? Це античиназис на топ-1 позицію захід? Ну, всі шанси на це є, я бачу. Risk quality зараз. Втрачаю своїх гравців, так, і Моксі треба буде якось старатися хоча б в топ-5, так, потрапляти в соло. Важко це буде зробити, але дивлячись на відбори, так, дуже багато гравців були таких, що в соло займали і топ-2, і топ-3, і навіть, здається, чи то я можу помилятися, був один топ-1. Ну і зараз нас виїжджають, поки починається, але хоча б трьох, бач, лишилися. Ще живуть, і ще саме цікаве, вони повністю протилежна позиція по зоні до колективу античинасис. Але в них за її зони через дуже багато команд треба пройти. Ну, важко так буде. Але, думаю, ці команди також зараз будуть заїжджати вже в зону, так? От ми бачимо зараз Петріоти, здається, так? Угу. Петріоти зараз заїжджають, міняють свою позицію, роблять ротацію. І зараз по рашам Сметанка отримає нок, так? Зараз Морі міняє позицію. Скоріше за все буде під'їжджати ближче, так? А, Сметанка там взагалі соло, здається, знаходився, так? Ну так, його немає бути на... А ні, до нього ж під'їжджає якраз проказ. Так, да, до нього під'їжджають, він видно в соло, да, зараз будуть піднімати. Все, Сметана ще живий. Його сейвить. Це у нас Вінту Поверта, так, зайняли зараз гадку, і зараз не будуть давати жити спокійно Рашам. Так, є ще фастрел, котре виходить, виїжджає Морі, Раші має кудись їхати проказ. 20 секунд, піде вже ігрова зона. Що ж буде робити у нас Моксі, незрозуміло, Раші живуть, Петріоти залишаються, також Віртов умерте. Ну і античиназис, а що ж самі чиназ, а вони під'їхали по 12+, простріли від проказу. А, руїнить він транспортний засіб. Опонентам своїм. Намагається так прострілити. Поки що бачить, що Вінтуфуерте не виходять під файт, так? Стараються більш сейвово грати. Ну, є ног по ізлаву.
Є ще Торвік, є Кавано, є Фестрел. В нас живих. Так, Майку ось виходити. Ну і гадка поки є, за ними залишається. Що вважає, що вони зараз вигадають? Гаєшечка гріється, таймінгова і може, в принципі, так, майже нокнув. ХП залишається дуже мало. Зараз нас трошки про лаги, про фрізи. Торвік нас дає нок по морі, да? І в спину зараз закриває Торвіка. Так, Торвік лишається Кавано. Бачить рашів. Нок по морі, можливо, зараз конечки, треба час прокидати Кавано. Але в нього їх немає. Тільки диме. Не залишилося дуже хороша хаєшка зараз. Від Стрікса залітає. Так, Фестріл також ми бачимо, вигріває хаєшку, але, на жаль, там немає нікого. Зараз проказу забувають, так? Чи не проказу? А, не проказу. Так, Фестріл. Прибігає до проказу. Фестріл прибігає, є вихід вперед. Просто Лепорошем, радше отримують мінус собі. Ну, Раші навіть забрали цей файт. Дивись. Раші так, забрали. Є ще Кейзі. Один кілпоінт на рахунку. Попереду хто в нас ще лишається. Так, Різквальт, я бачу Моксі. Соло, але намагається когось вперед він вийти. Що скажеш? Ну, в нього, в принципі, зона, так? Угу. Зона, до речі, дуже важка буде. Ми бачимо, що сходиться все до того, що це буде більш поле, більш відкрита така територія, так? І, в принципі, на Моксі зараз всі інші команди будуть дуже хотіти заїхати. Позиція непогана, щоб відіграти від краю зони. Тому йому треба бути максимально обережним. Так, тому чекаємо. А тим часом Петріоц отримав простріл вже Пальма. Пальма, чи зможе його якось підняти? Так, його можна засейвити. Перед ними ті ж самі Раші, котрі вже зробили трохи кілів на цьому матчі. І вибігає вже вперед кудись Сметана проти колективу Patriots. Я просто... Хаєшки летять, ми бачимо, так. Кожен початок файта летять хаєшки. Зараз летить від Сметани, так. Сметану, до речі, встигли все-таки підняти. І морі зараз вночі знаходиться. Можна, в принципі, піднімати опонента. Зараз нок від Раша. Злітає дуже хороший коктейль Молотова. Так, ми бачимо мінус один. І Петріотсам тут важко Петріотсам. Бачимо, що Раші з двох сторін закрутили, так, крутять колектив Петріотсів. Однорук в ноці. Пальма залишається з половиною ХП, зараз заїжджає на багі. Гравець Раші, не встиг побачити, хто це був. Але намагаються. Бачимо, Раші пропушувати своїх опонентів. Не сидять на будинках, так? Намагаються залутати для себе фрі кілпоінти. І зона в нас починає сходитися. В Пальми дуже мало ХП. Має в арсеналі своєму три аптечки. Намагається прослити, мені здається, тут краще хілитись, так? Це те, що він зараз робить. Ну, він не попадає вже в зону. Петріса буде його просто банально не пустять, так. Угу. Тут Стрікса, так? Стрікта добувають. Петріот. Ну і Раші, дивись, нормально заїжджають. Вони з позиції в зоні можуть перетягнути якось команду Петріотів, забрати їх. Так, і далі проказ. Дуже багато смоків собі, бачимо, Петріоси розкидали. І Ганнібал, на Ганнібал зараз нокається від зони. В принципі, якщо ні, не відкрита територія, можна було б собі добити, налутати поінти, але, на жаль, не вийшло. Не вийшло в Рашів. Центр зони дивись, чи нас забирають собі. А Античназ поряд із ними. У складу Чназус два фраги, у Античназус, як ми бачимо, з собою чотири. Чотири фраги, так. Але є ще і Раші, котрих можуть бігнати. Різкваліті, за штуки, ми втратили. Тому вони то подають після цього не будуть. Так, Різкваліті втратили, а от Античиназис, Раші і Чиназис зараз будуть змагатися на найбільшу кількість поінтів, так? Ну, Античиназис, навіть якщо виграють цей матч, вони все одно не стануть на перше місце. Ну, але в Раші є всі шанси. В Раші є всі шанси зараз.
наблизитися до чиназисів і перегнати різкваляча. Так, виходить далі Сказі. Так, Сказі ще живе. Треба, треба виходити. Росія скидає багато смоків. І підходить якраз під колектив Чиназис. У Чиназів три гравці є. Заїжджає ще й Морі наперед. Ну, так. Морі прямо зараз на Чиназисі, мені здається, заїде. Я вважаю, ні. Він на анти-Чиназисів заїде. Дивиться, дивиться поки ситуацію. Шукаю, шукаю, що я найбільш вигідну позицію для своєї команди, так. Так, має виходити далі Морі. Розвідка така в нас зараз відбувається від Морі. О, якщо розвідка, то це дуже привернує зараз увагу ТЦК. І по Морі зараз прилітає. Розвідка пройшла неуспішно, як то кажуть. Морі зараз добивати будуть, так, мінус один з гравців, рашів. Раші залишається двоє. Ну і ситуація важка. Бачимо, що вони ще досі не в зоні. Дефолт зараз нокає, дає нок, так. Елемент також зараз дає ще один нок. І Чиназиси включаються. Включаються Чиназиси, можливо, зараз в них вдасться. І нарешті Вінер-Вінер Чікен Дінер буде на їх рахунку. Заходить далі через Санчі. Проти Шотіка він його просто бере і збриває своєю ДБС-кою. Попереду Санчі чекає щось Мутана. Котр тримує нок від команди в нас анти-Чиназис Слонік, де простріли і відправляє його у нок. Також у нас є ще проказ на Міраді. Виїжджаємо зараз вперед. М-ка в руках. 6 фрагів вже є на рахунку цього гравця. Ну, до речі, зараз в анти-Чиназису краща позиція. Ми бачимо, вони знаходяться в зоні, а от Чиназисам треба... Вже потрошки думати, як їм проїхати. Бачимо, що Слонік зараз забирає сметану, так, здається. І Раша залишається в соло. Анти-Чиназис. У нас зараз троє гравців досі живі. І зараз така допомога, так, від анти-Чиназисів. Більше Чиназисам допомога. Вони закривають зараз Рашів. Виходить Слонік. Чиназиси більше поінтів залутають. Угу. Ну дивись, вже 4 фраги на рахунку Чиназів. Хаєшка влучна, можливо, хороша хаєшка має бути. То Слонік лоу хп залишається, так. Зараз буде старатися добити. Але Слонік має хочеш відновити хелспоінти. Ні, зараз хаєшка його вже ніяк не коцає. Заїжджає ще й Медуза в нас, забираючи лазера. Так, очіку закриває, так, очіку закриває. 4 колектива залишається. Але Мендрик ще живий. І вони прикривають навіть зараз Санрайзів. Медуза мінус. Лазаревець Фенрір. Він намагається від'їхати від колектива Чиназис і заїжджає прямо під команду Анти-Чиназис. Так, Фенрір. Іде далі. Медузу він втратив. Так, дефолт закриває зараз Медузу, бачимо. Плюс ще один поінт для команди Чиназис. Фенріра замічають. І був спрей, був. Але не вийшло. Тільки зараз от Фенрір закриває, три команди залишаються. Так, Гавлік. Так, це Гавлік виїжджає. Бачить, де Муерта. Пусман! Ну і починається. Починається файт, да, в нас. Гавліка зараз локають. Слонік також отримує нок. Слоніка зразу ж добивають. Дефолт намагається змінити позицію, так, їде він ближче до Хавліка, бачимо там проказа недалеко. І в принципі проказ зараз має не давати, да, піднятися. Ще один поінт. Так, є вихід від дефолта. Ну, то зараз проказ може зруйнити дуже сильно. Він може закрити когось в бік тут і допомогти Трігу забрати один. 3 в 1. Ну зараз всі шанси в Чиназисі. Нарешті вони прокинулись, да? Ми намагались їм до них достукатись, кричали, прокидайтесь, хлопці, прокидайтесь. І от вони, скоріше за все, забирають зараз Chicken Winner. Да? Chicken Winner. 3 в 1 залишаються проти колектива Анти-Чиназис. І на цей раз Чиназиси виграли. Виграли, напевно, цей файт, так. І вони просто їдуть давити Трікза. Виходить на нього Павліку, тримав простріли. Погризається, що встигає огризатися, так, Павліка нокає і, на жаль, закривають його.
Що ж, закінчилась у нас остання карта Ерангеля, так? Ми бачимо, на цей раз Щиназис нас займає топ-1 сходинку. Настріляли вони 9 поінтів, як ми бачимо. Так, друге місце – колектив Анти-Щиназис. І Раша – третє місце. До речі, Анти-Щиназис також 7 поінтів для свою купілку зараз забирають. І ми бачимо... Топ-3, так, у нас ідентичне, майже ідентичне з таблицею після третьої катки. Так, згодом з тобою, ну просто Анти-Щиназис з цими Різкваліті мається містами і все. В цілому, Анти-Щиназис йдуть добре, але ми бачимо, як вмкнулися в нас Щиназис, навіть без Олдбоя і Толіко, у нас одно забрали свій Chicken Dinner в цьому матчі і посилили свою позицію на... першому місці. Ну, друзі, ми йдемо на паузу, і далі нас чекає ще два запеклих бою, так? Попереду нас чекають дві карти Мірамар, тому залишаємося тут, ставимо лайки, обов'язково підписуємося і продовжуємо підтримувати свої команди, за які ви вболіваєте в нашому чатику. Лідарні всі військові у лікарні. Розкажи про нас без пафосу і без обману. Як твої пісні, ідеї ЗСУ не по карману. Королям ти є сліпіще, тим яким немає значення. А тепловізор нам не треба, ми і так все бачимо. Ти на сцену, брата, я на війну. Упадеш, а я тебе підійму. Ти питав мене, чого б я хотів. Напиши про мене кілька рядків. Пам'ятаю тебе ще немовлям. Тримай слово міцно, ти немовлям. А я за тебе відпрацюю, то йди. Щоб тихіше римувало з тобі. Тобі може статися, все ж кереберті не.
Іголка маленька сумніву шкребе тебе. Зненацька потом прошебе тебе. Зрозумієш, тільки ти знаєш я. Але ж ти знаєш, що робити, так? Я. Вір собі. Я спостому бітло. Я поки час мій мене. Гей, не мене. Не мене. Я поки час мій не мене. Я буду списувати листи лиш про головне. І може час когось змінив, але не мене. І з музикою разом світ ми перевернем. Поки час мій не мене. Я буду списувати листи лиш про головне. І може час когось змінив, але не мене. І з музикою разом світ ми перевернем. Не знаю, скільки лишилось, і як би встигнути все. 24 літери зміняв мене по течії несе. І що мені принесе новий день, невідомо. Та що завгодно, аби недалеко від дому. Хай зійде сонце над містом і сяє, наче намисто. Поки ви величаєте жарти за 300, створюйте пристань. Час він наче під бистрим, а ми навмисно пускаємо у мікроіскри. Окей, час мій мене, я буду списувати листи лиш про головне. І може час когось змінив, але не мене. І з музикою разом світ ми перевернем. Поки час мій не мене. Я буду списувати листи лиш про головне. І може час когось змінив, але не мене. І з музикою разом світ ми перевернем. Поки є ще сили, я буду робити красиво, щоб дійшов цей посил по усім спальним масивам. Розлетівся по містам, бо у кожного на устах лише правда на листах, ніяк інакше, тільки так. Я так багато не встиг сказати, а час тікає непомітно, як і зник мій тато. І завтра може не настати, як у плед. І ми вмикаємо собі, друзі, вже на сьогоднішній п'ятий наш матч. Мірмар вже буде починатися, ну а Зефірка, як завжди, буде казати вам і мені результати по нашій таблиці. Ну що ж, друзі, як і очікувалося, чинадзеси зайняли топ-1. Вириваються вони трошечки відрив, так, від своїх опонентів. 130 поінтів на першому місці вони мають. Далі в нас трошечки зміни. Risk Quality раз Team помінялися місцями. Так, ми бачимо, Rush Team зараз виривається вперед на 3 поінти. Друге місце Risk Quality 110 поінтів, третє місце. Анти-Чиназа залишається на четвертому місці. В них зараз в арсеналі 97 поінтів. NXC Sports 58 поінтів. Шосте місце Moneymakers Academy 54. Сьоме місце Sunrise 51 поінт. Patriots ідуть в восьмими 45 поінтів. Фасулі 9 40 поінтів. 18 плюс Only 37 поінтів, 10 місце. 11 місце Haters Esports 35 поінтів. Titan Gaming 12 місце 35 поінтів. Gazda Family 30 місце. 13 місце 30 поінтів. 14 місце Uchiha Team 27 поінтів. 15 місце Uento Fuerte 16 поінтів. І останнім йдуть колектив ТЦК 16 місце 10 поінтів. Ну ось така таблиця результатів. І вже зараз у нас буде відправляється літачок на наш сьогоднішній вже п'ятий матч. Що скажеш з розльоту даного літака? Ну, розльот, ми бачимо, що дуже багато локацій знаходиться далеко від розльоту. Зараз, я думаю, дуже багато колективів буде шукати в першу чергу автомобілі, так, щоб вже займати свої споти для луту. А от, я думаю, колективу, який збирався на Лас Леонесі у нас лутатися, так, їм трошки повезло. Бачимо, вже перші колективи вилітають, так. У нас 15 команд, 58 гравців вже є. Якась команда не зайшла, ми бачимо. І чогось мені здається, що це ТЦК. ТЦК? Другий раз вже не зайшли, так? Так, ти правий.
гарна чуйка. Ну, вони ж розуміють, що вони зараз йдуть на останньому місці. В них всього-навсього 10 очок за 2 дні ігор, так? І я думаю, хлопці розуміють вже, що тут вже нема що ловити, але хоча могли б, в принципі, зайти, так? Тому що, наскільки я розумію, там бани будуть за це, що вони не заходять. Може, проблеми зі світлом у команди, хто знає. Що ж, друзі, а поки в нас літачок іде розльотка, так, нагадую вам, що в нас в чатику можна підтримувати ваші улюблені команди. Прямо зараз напишіть в чатику, за кого вболіваєте, які ставки робите. Ось, і я думаю, команди будуть відчувати вашу підтримку. Також не забуваємо підписуватись на наш канал, так, на наш телеграм. Ставити лайки. Ваші лайки це дорівнює рівню нашої трансляції, так? Скільки лайків буде? Чим більше лайків, тим краще, тим більшу підтримку ми, як стрімери, відчуваємо від вас. Так, відчуваємо підтримку і будемо зараз вже вирушати далі кудись. Дивитися вже перший сьогоднішній файт на ПК, це Газда Фемелі. Вони в нас тут заходяться не самі. З ними, звісно, Фуерто Муерто вже спиняються і мають іти далі. Кіті поки налутається на арені, на ПК, де вони зараз залишаються. Що думаєш, хто виграє? Фуерто Муерто або колектив вже Газда Фемелі в нас отримує топ-1 цього матчу? Ну, якщо взяти по таблиці, так, по таблиці зараз Газда Фемелі буквально на одне місце, на два місця вище, ніж Вєнто Фуерто. Вєнто Фуерто в нас займають передостанню позицію. І я думаю, тут шанси рівні. Шанси плюс-мінус рівні. Але ж знову ж таки буду болювати за колектив Газда Фемелі. Ну, Газда подивимось. Ну, ти, я бачу, дуже сильно підтримуєш колектив Газда в цілому. Ну, звичайно, звичайно. Ну, я теж радий, що вони дійшли до фіналу, бо коли вони грали український чемпіонат, просто український чемпіонат там на 100 тисяч гривень призовий, то вони не завжди доходили до фіналу. Хоча в них в цьому клані, їх великому Газди, там занадто багато стаків, і не завжди їм, знаєш, як посміхається удача. Ну, цей стак, бачимо, показує рівень. І, опа, в нас файти, так, перші файти, Титани отримали, дуже боляче їм зараз, два гравця знаходяться в ноці, це, я так розумію, манімейкери, так, манімейкер Академії зараз дали ноки по колективу Титанів. Mm-hmm. І тут Торпеда бачить Рейза, так, бачить, що Рейз під'їхав, Боба також не відстає від свого тіммейта. Боба вже приймає з М16-4, так, з бирсти, як просто народі називають зараз, дає доволі такий непоганий спрей по Бобі, так, і Форті, бачимо, також знаходиться там. Торпеда дає ще простріли, виходить далі ще Боба, Манімейкерс Академія, в них тільки один нок, Цукровий в ноці, заходить далі Торпеда проти Боба, Боба все одно відправляється в нок, намагається дати їм простріл, але все одно так і лишився. Так, Рейз. Рейз зараз забирає свого опонента, лутає для себе поінт. Бачимо, тим часом Титани вже піднялися. І зараз всього-навсього один із гравців, так, в нас вже покинув карту. І ми бачимо, роблять ротацію зразу хлопці, не скоріш за все, будуть їхати на іншу позицію. Розуміють, що луту дуже мало, не встигли вони як треба залутатися, так, і патрони, і медицина. Але бачимо, Рейз їде їм на перехват. По Рейзу прилітає декілька патронів зараз, так? Зараз, так. Виходить далі ще Рейз. Рейз живий, але в них три гравці, вони зробили один-один розмір титанами. Виходить Шотік, підбігає далі Рейз, під ним якраз починається зараз ще й хто це в нас титанів. А, це Словлю якраз, він разом з Кляйном іде далі. Тим часом бачимо з тобою в чаті, як Газда Фемелі файтиться з колективом Фуерто Муерто. Так, файт на Пікадо. І по Рейзу прилітає зараз нок. Тут розмінялися, тут у нас ми бачимо і Шотік, так, в носі знаходиться, і Рейза нокнули, здається, і добили. Зараз стрибає Клайн на опонентів, так, дає, здається, нок Сейги, але нокає його другий тіммейт. І Боба залишається проти Овлі, так? Так, лишається тільки Словлі зараз, ну і один-один файт. Грайде. А хто вважаєш переможець, Титан Геймінг Академія чи Манімейкерс Академія?
Я за Титанів, більш-менш. Думаю, що Славлі має защита. Тут, мені здається, шанси рівні. Я не скажу по грі, так, хто краще з хлопців. Тут вже більш, напевно, на фар. Так, Боба зараз утримав дуже сильно. І, бачу, ти сказав Титани. Титани, мені здається, зараз вийдуть. Так. Так, все-таки Титани закривають. Закривають зараз колектив Moneymakers. І Moneymakers, на жаль, покидає карту. І файт у нас на Пікадо. Пікадо, так. Метафуерта проти Газда Фемелі. Так, є вихід далі. У нас в ноці, і в нас залишається в соло. Так, Каван. Каван Фел, да. І вирішив поїхати. Як там ситуація по Газді? Цікаво. Ну а ось якраз з ними ситуація, бачиш, що в них лопак. Це ж ними і файт був, молодці. І якраз так зараз... Моя ставка зіграла. Так, непогано. Як я очікував, гарна як аналітик, я хотів. Гарний аналітик, думав аналітиком стати. Ну, слухай, також ще пару турнірів покоментувати. В принципі, я буду вже орієнтуватися. Можна якусь букмекерську компанію відкривати. Так, по PUBG Mobile. І будемо робити ставки всі разом. Ставки зло. Але добре, Найкси отримують простріли, спускаються краски вниз, піжама проти античинасисів, і це мінус піжама. Але підкати вже його напарники, Арчібас разом з котрим напарником? Ніхао, просто ніхао. Так, він їде і йде величина до колектива античинасис, а тут же їх чекає Пітер Світер. Ой, не вийшло з ДБС зараз прийняти, так, не вийшло, і трошечки закривають гравця. Ну, не двоє знаю, чи він в соло так довго там лишався. Ну, типу, ну, можливо, в ньому він бачив піжаму, він міг не під'їжджати під ту позицію, він під'їхав, розумію, там багато гравців античиназ, розумію, що це сильний стак. Нащо соло там лишається? Можна було поїхати, але можна було якось тягнути час, аби дочекатися, коли під'їде вся його тіма. Вийшов один проти декількох, програв. Ну, начебто, знаєш, читаємо, так сказати. Ну, знаю. Можливо, ми до цього говорили про тіктоки, так? Можливо, він хотів записати круті фраги, як він з ДБС висаджує двох гравців Атечінезис, але, на жаль, не пішло. Не пішло в нього і його закрили. Угу. Ну і дивимося далі. Куди карта в нас велика, карта велика, тому зараз файтів, як ми бачимо, поки що немає, так? І бачимо, що декілька колективів ще досі знаходяться за зоною. І порабив вже хлопцям рухатися, шукати свою позицію. Зона прокарна тим часом на Самартин, ну і дивись, зараз у нас саме центр може забирати собі команда Antichinasis. Чи буде ця зона так, їм як допомога для того, аби догнати основний стак Чиназис. Так, я бачу там Чиназиси, да, Хавлік відірвався від своїх тіммейтів, дуже далеко знаходиться від них. І в них знов таки немає Толіки, скоріш за все, вже Толіки ми не побачимо на сьогоднішньому дні. Чесно, на одну катку так залетів. Поважний кеп, дав настанову команді і пішов. Ну, але бачимо, виходить поки що в них все. Минула катка. Топ-1, так. Побачимо, що буде в цій. Бачу, хейтер зближається до Хавліка. Хавлік замічає його. Так. Якщо зараз Бомбас заїде на цей кемп, я думаю, Хавлік має приймати. Але ні. Вирішив все-таки, чуйка його не підвела. Бачите, акуратно він намагався під'їхати, але... Їде далі. Бомбас. Незрозуміло поки що, де його тіммейти, так? Він тут соло знаходиться. І намагається ще долутати малесенькі кімпи. Ну, Бомбас, він не буде здобуватися з Хавліком. Бо Хавлік ну, він ж не знає, команду. Що там Хавлік. Він ж не знає, що це Хаврік конкретно там сидить, тому... Все може бути, як то кажуть. Бачимо, дефолт також вже під'їжджає ближче до зони Хавліка. І собі античинатися спокійно, так, спокійно собі катаються в центрі, даний гравець не в центрі зони, я не знаю, що він тут зробить. В принципі, команда була в центрі зони, можливо, знову ж таки, йде розвідка, так, хоче побачити, де команди є, так. За зону зараз заїжджає. Фупсмен,
І замічаю, він бомбаса, бомбас. Бомбас у нас фул гора відкрита зараз стоїть. І зупинився, і зараз по бомбасу зажим іде, так, від фупсмена. І я тобі скажу так, мені здається, анти-чиназис шукає чиназисів конкретно, тому що дуже близько зараз знаходиться він до них, так? Ну і знову таки файт, бачиш, всі матчі, чиназис та анти-чиназис все одно перетинаються. Між одним і морі отримав просто краще. Можливо знають цей споти, так, команди. Може, так. Так, по морі прилетів Нок, так ми бачимо. Сметанка невдало вистрибнув з машини, тут по ньому йде спрей, так. Все-таки, це свої тімейти, що стріляли по машині. Хотіли під така рост, тактика, так, бачимо, що там, коли ти фасуля на горі знаходиться, там Сатурн давав спрей по машині. Так, і морі добиває зараз Сатурн, але залишається мало ХП в нього. Так, відновлює хілспойнти Сатурн. Чи вийде він далі якось під рашів, чи ні? Просто ну, дуже класно спорстрелю. Туди, по смутанню прилітає дуже сильно, але отримає відповідь, так? І зараз все одно намагається в смог нашивати. На цей раз не так все гладко у нього вийшло, як минулого разу. І раші зараз їдуть далі. Ну, у нас ще є 1.5 хвилини до повного сходження цієї зони. Є газ для Фемері, котрі спиняється між Сан-Мартином та Пікадо, але скоріше за все вони заберуть саме той кемп, котрий на горі Сан-Мартину знаходиться. І це буде саме центр. А ось тим часом античинальна команда в нас спиняється біля хейтерсів. Тут же є Маляр, за зоною в нас тут поряд є колектив Sunrise з колективом Titan Gaming Academy, хоча вони, мабуть, не перетнуться. А ось колектив Форта Моета. От і хейтерси, якраз такий файт починається, хейтерси проти античинальна. Ну, воно якраз на екрані, бачиш, десь вже мінус. Бомбас бачить, досі бомбас. Разом з Клубмен, чи як його нік, здається, так? Досі поряд один з одним знаходяться. Опікають один одного. Так, бомбас. Виходить. Пупсман отримає мінус хілспойнти. Маляр, що ж де? Ну, є влучання якісь. 20 секунд, зона фул зійдеться. За зоною у нас всі, окрім Sunrise колективу, знаходяться. Прострілює далі когось. Пупсман він добуває тим часом Ареса. Ареса, та він зараз нокають. Живе бомбас разом з Маляром. І я бачу, що Назаси також тут вже близько поряд проїжджають. Не знаю, вступлять вони в бій чи не вступлять. Так. Маляр намагається проїхати в зону далі, подалі. Тут вже такий форсаж більш починається. Бомбас у нас отримує спрея, так. Дуже мало ХП залишається і в бомбаса, і в машини Маляра. І Маляра машин зараз ноковий. Маляр нокнутий. Бомбас встигає відхилитися. Ареса добивають. І бомбас залишається в соло, в принципі. Маляра там дуже важко буде вже підняти, так. Він фул опен знаходиться. Ну, автомобіля немає. І у хейтерсі залишається це ластовий гравець. Анти-чиназис, тим часом, 5 вже кілпонтів у них на рахунку. У колективу чиназисів 0. У колективу різкваліті також 0 кілпонтів, нічого немає. Ну тут зараз, напевно, після цієї карти буде цікаво подивитися за другою, третьою сходинкою, так? Там розрив між Рашем і різкваліті всього 3 очка. Тому треба хлопцям старатися найбільше кілів робити. І от якраз таки Раші закривають, так, брак проказу зараз закрили, добили. Сметана залишається тут дуо, у нас хороша хаєшечка зараз залітає, так, по колективу Фасулі. Смузі зараз будуть добувати, і це поінти для колективу Раш. Так, їде Сатурн, їде Дід. Кудись далі, 40 секунд, так, проїжджає вже колектив Sunrise під пару грід. Учіха тім, ну ось Учіха, це вже такі, знаєш, ті самі хлопці, котрі зараз мають починати файт, можливо, навіть одночасно з двома командами. Бо перед них є Titan Gaming Європи, а також поряд з них на горі є ще й колектив Gas The Family.
Ну, Guns N' Family тут ми бачимо, що вони зайняли гірку, так? І, в принципі, їм буде найлегше стріляти по своїм суперникам. Тому що ми знаємо, хто займає верх, той перемагає в дуже багатьох випадках. Зараз побачимо, Санчо зараз тим часом намагається побачити там колектив Газда, але поки що ніхто не пікає, так? І Санчо собі спокійно займає будиночок. Через дорогу від нього ми бачимо колектив Titan Gaming, так? І поки що без зближення. Без зближення максимально грають акуратно команди. Так, Санчі. Ще спиняється. Є також у нас на Хасіндер патрон. Доси античіназа. Але вони дивись. Ну наскільки ж вони близькі до чіназасів? Ну що, знов файт. Угу. Буде файт, походу? Чи як? Ну, поки без зближення бачимо. Ну, ще але мені здається, рано чи пізно все одно вони пересічуться. Так, а тут поряд ще Різкваліті є. Так, слоні. Ще раз? І тут бачиш, ще поряд є колектив Різкваліті. Тобто, так, так, топ-3 так, команди, всі біля одного тусять. Ну і Слонік зараз в автомобіль сів, їде в напрямку за зону, і якраз таки, напевно, по краю зону буде зараз заїжджати прямісінько на чиназисів. Так, Слонік, він має побачити когось. Він це побачив, так, він розвернувся, побачив, інформацію отримав, зараз їде до своїх тіметів. Так, Сонік, ну... Так, тим часом зона у нас сходиться. Зона так у нас сходиться, ми бачимо так. Гірська місцевість, можна так сказати. Дуже мало кімпів, дуже мало будиночків, де можна заховатися. І тут вже буде набагато важче відігрувати. Зрозуміло, так, що дуже багато ЛГшок, але дивимося. Тим часом ми бачимо, чи назвався, заїжджають в зону, так, заїжджають прямісінько на колектив Фасулі, так? Угу. Ну і Раші тут файтяться. Раші тут дуже сильно отримують від якраз таки Risk Quality, здається, так? Третій колектив. Так, від топів нашої таблиці. Сметана отримує хаєшку, але вона перша. Його чомусь взагалі як не коси. А і тепер... тільки зараз. І, скоріш за все, Різкваліті обганяє Рашів, напевне, так? Але ще надовго, бо до них відразу під'їжджаючи колектив Titan Gaming Academy, є ще Словлі, є Шотік. Вони біля Севну, Севну виходить з хаєшкою, але він підпалюється в молотові. Ні, він встигає не прокинути хає під Словлі. Словлі не вибухає, перебігає ще й Моксі, по Шотіку хає має залетіти. Словлі лох ХП лишається. І дають у відповідь Titan Gaming ще й молотови в нас по цьому складу. Севен іде, Шотік лох ХП, Словлі перебігає, Севен, Шотік живуть. Ну і що ж, майже робити Шотік, Шотік нокається. Шотіка нокається. Словлі соло лишається. 1-4. Ми бачимо там зверху, до речі, на XXSports також під'їжджає і зараз по ним ноки вже пролітають, наскільки я бачу, так? Арчібаса нокнули. А, закрила Арчібаса, здається, так? Закрила Арчібаса і Ніхао залишається в соло. Ніхао залишається в соло топити свою команду до топ-1. Так, Газда пересікається з колективом античіназис, так, і є нокі, так, і в Газда фемелі колектива, і в античіназисі, ми бачимо, так, кіті встигають, наскільки я розумію, підняти, і тут головне захилитися і заїхати в зону. Так, виходить далі Джерон. А тим часом вже топ-10. Потрохи катка закінчується. Так, живе ще команда. Подивимо, Джерон виїжджає. Санрайз. Мінус мішкабой. Лишається в нас три гравці. Це Скайзі, Фенрір, Медуза. Три кілпойнти, зона сходження. Прок до колективу Risk Quality, котрі багато вже фраїв зробили. Античіназис посипалися трошки, втративши Трікза. Лишається на слоні. Кілерджой, Фусман у трьох. У колектива Чіназис. Три гравці в живих, але вони за зоною, і їм треба перейти через команду вже Фасулі Аомі, але до них трохи пізніше, бо зараз бачимо, як Фусман забирає двох гравців, Дяхіку забирає і ще одного гравця.
І тепер вже... І зараз його вже. Тепер вже по ньому прилітає, так? Ага, ну дивись, але не добили, не встигли. Це Олегут, і він не так близько до команди. Так, не встигли добити його зараз, і залишається соло Олегут. Важко хлопцям, вони троє грають, так, але, як бачимо, стараються, вступають в запеклі схватки, так, з Антечіназа саме зараз майже закрили декількох гравців, і могли підпортити зараз ситуацію в турнірній таблиці для них, і ми бачимо зараз Пирога нокає, і, да, добиває, так, останніх гравців на X Gaming Esports, так, Пирога добирає, і колектив Газу залишається дуо. Рідці зараз таймінгова хаєшка. Надії, що Газ та колектив буде пушити його, так? Але поки що бачимо без файту. Але так, Жиро Кіті до нього вже вплотно стоїть. Так, Жиром підходить кудись. Можливо, навіть якось забере свого опонента, бо залітає хаєшка по Джирону. Має виходити далі ще й цей Сатурн. Є ще Чиназис, котрий підбігає під нього. 9 команд. Сатурн виходить. Простріли по дефолту, але дефолт перестрілює Сатурна. Тімейтів поряд немає, щоб йому якось допомогти в файті. Так, і Блек у нас тут фасулі утримує трошки. Так. Хаблік зараз нокає Блека. І лутають. Назбирують собі кілпоінти. Бачимо, там ще зривають автомобіль, здається, колектива Чиназисів, наскільки я розумію. Так, тут дід намагався в ДБС виграти файт, але не вийшло. Айкон зараз дає зажим по Медузі, так? Медузу зараз закривають на горі. І в нас тут Чиназиси влітають зараз на шостий колектив, на Санрайсів, і закривають Санрайсів, і починається все прокинулося. Ми довго чекали, ми бачимо, як вони агресивно грають. Зараз просто закривають всіх, на кого вони заїжджають, так? І є зараз зажим, ще по 11 команді, якраз таки по Античиназисам, так? Так, і Найксит досі лишається, що у нас цей гравець Ніхао, і його забирає Джагаз на Фемблі. Бачиш, я тебе навчив, ти його вже також Ніхао називаєш. Так, Айко нас прочекує античиназисів, так. Бачимо, що бере автомобіль, зараз трошки буде змінювати свою позицію. Або так, цейвить він баги. Розуміє, що можливо воно ще пригодиться, зона в принципі дуже маленька, але як укриття, в принципі, можна використовувати любий вид транспорту, так. Так, ми виходить Айкон. Фусман. Виходить, має земочка, прострілює вже Елметрікс. Можливо, буде хороший викликав... зажим, так, хороший зажим, але отримує відповідь від гравців, 16, і так. І зараз нокає Хавлік Фупсмана, так? Угу. І знову ж таки, залишаються команди, які топ-3, топ-4, так, у нас турнірні таблиці, 16. Risk Quality, Anti Chinazes тут, так, Хавліка зараз нокою за допомогою вибуху автомобіля добивають зразу, так? І дефолт падає у нас. А що там відбулося? Chinazesів щойно закрили, здається? Просто в моменті на ротації, так, їх взяли і перетнули. Так, бо все, підставилися одразу під декілька команд. Ось. Але настріляли багато кілів, так, Chinazes і... Навряд чи їх хтось дожене. Так, Risk Quality. Хаєшечки в нас від Моксі летять. Хороша хаєшка зараз залітає, нокає свого опонента, так? Тут машина на взліт просто пішла як ракета. І Risk Quality. Risk Quality зараз забирає топ-1. Наступна до команди. Ну дивись, 9 фрагів в них на рахунку є. Це 19 плюс ПТС. І скоріш за все, вони ще так не стають опонент турнірної таблиці, але вони вже дуже близько, прямо до колективу Чиназис. І відмітимо колектив Газда, дивись, топ-3, так? Так, непогано, але почекай, вони ще треті, а ось Античиназис. Що в нас тут по ситуації? В них 10 кілпоінтів, друге місце. Вони, ну, десь... А, тепер вже в нас мінімальна різниця. Між Чиназис, потім будуть йти Рід Кваліті, потім Райші і Античиназис. Газда, так, красавчики, але вони все одно, ну, з топ-13 позиції не дуже так сильно піднімуться якось догори. Можливо, там топ-8, топ-7 в них, але буде... Чиназис команда топ,
Бо бачиш, 6 фрагів є. Вони топ-1 все одно за собою беруть. Мені цікаво, що ж в нас тут у Рашів було, а в них тільки на 5 фрагів. Раш 11 позиція. Так, Раша, скоріш все, з другого місця. Не скоріш всього, а точно з другого місця летять. І, можливо, навіть і на четверте місце зараз стане колектив Раш, так? Скоріш за все, античинацис настріляли там дуже багато кілів. І, в принципі, можуть залутати собі пойнти. Ну так, ну, дивись, якось... В нас з тобою зберігається все рівно інтрига. Інтрига, так. Інтрига того, є. Хто буде досі в нас переможцем всього-всього цієї кваліфікації на... Ну так, призовий фонд у нас є до 100 гривень, але ми це розуміємо. Перше місце – це і призові, і кубок дуже такий гарний буде у нас. І ще це звання збірної України. Команда полетить в Ріяд безкоштовно. Ну, це топ. Так, і зараз ми побачимо, чи зможуть все-таки колектив Чиназис підтвердити свій статус, так, чемпіонів України, та й не тільки України, як ми знаємо. Ось, і тому так, інтрига залишається на останню кат, на останній матч. Нагадую, що це буде знову Мірамар. Зараз ми йдемо трошечки відпочинемо, і тоді вже знову повернемося до вас. Я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки в нас просто немає. Я бачу хоробрих людей, я дивлюсь їм прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що значить слова спокійної ночі. Вони катують людей, вони вбивають дітей. Але мами не зламні, і це ми доводимо світу кожен день. І це не останній мій лист, невдовзі я ще напишу. І в звільнення наших земель своє ім'я я впишу. Я тебе дуже люблю, готов це казати щоденно. Але, мамі, мені треба бігти, бо за вікном знову сирена. Зруйнує твій дім, дивіяло теплом. Не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом. Захищає всю сім'ю від бом. Зруйнує твій дім, дивіяло теплом. Не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом. Захищає всю сім'ю від бом. Я знаю, є Бог, і Він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне, дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні! Мрії кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах. Хай мрія летить, як в небо літак. Люба, сховаю тебе від атак! Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Маю тобі, обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Зруйнує твій дім, де віяло теплом. Не тільки зорі, що палають.
теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є силою напролом, захищаю всю сім'ю від бомб. Як розтерзана січ, як сховало гніздо України, в тім гнізді тільки вітер і ніч, а іще мого серця. Кров моє горло вкриває, крови кроки залишає кров. В крові моє мікро, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край Дібром наповниться і буде кров, і буде кров. В моєму роті кров моє горло вкриває, крови кроки залишає кров. В крові моє мікро, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край Дібром наповниться і буде кров, і буде кров. Гляду за татом на клумбі, адже він тепер, блядь, як овочевий продукт прямо з-під БТР. Мій брат бореться в бруді та крові, для мене назавжди герой він. Все наша банічка здатен, це з радістю у ЗСУ взяти в роті. Та русняві пастві, а до рота класти, а привичніше нема нічого, адже піде расти. Такі нещасні, унітази красти, а паркан, бензин із крана, віки вся Москва горильний газ. Знайди купу ненависті у мене в ДНК, знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма. Із залишків гуманності, яких був океан, знайди море ненависті у мене в ДНК. Моє горло вкриває крови, кроки залишає кров. В крові моє мікро, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край Дібром наповниться і буде кров, і буде кров. В моєму роті кров моє горло криває, крови кроки залишають кров. В крові моє мікро, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край Дібром наповниться і буде кров, і буде кров. Любі друзі, ми до вас повертаємося вже на останній матч фіналу АІСФ відбіркового етапу на звання збірної України. Ну і звісно, перед початком цього матчу Зефірка зараз вам скаже, хто ж наші топи турнірної таблиці. Ну ж, друзі, таблиця в нас повернулася до першої карти, так? У нас все стало так, як було. Чинозиси у нас на першій сходинці 140 поінтів має при собі команда Risk Quality 129 поінтів, друге місце. Третє місце Rush Team 118 поінтів. Античинезис 113 поінтів на четвертій сходинці. П'яте місце NX eSports 63 поінта. Шосте місце Moneymakers Academy 56 поінтів. Сьоме місце Sunrise 55. Восьме місце Patriots 45 поінтів. Дев'яте місце Gazda Family 41 поінт. Вони мають разом з фасулями, так, які на 10-му місці, мають однакову кількість поінтів по 41. Так, на 11-му місці у нас Titan Gaming Europa, так. 12-те місце 18 плюс Only 37 поінтів. 13-те місце 13-та сходинка Haters Esports 35 поінтів. Учиха Team 14 29 поінтів. Viento Fuerte 19 поінтів на 15-му місці. І останніми йде колектив ТЦК, які чомусь, не зрозуміло чому, пропустили декілька матчів. Ну, так, дуже дивно. І зараз, на останньому матчі, ми також з тобою за ними, на жаль, не спостерігаємо. Ну, бан так бан, вирішили хлопці, що бан їм буде простіше, ніж вони будуть грати далі. Ну, я дуже прикро, так, звісно, що ми цю команду з тобою не побачимо, отже. Так, по розльоті бачу, знову Лас Ліонець. Так, і знову колективам треба буде зараз шукати транспорт і їхати. Займати свої звичні споти. Так, тому чекаємо. Де в нас команди зараз опиняться? Так, дивимось. Так, що? Ну все, команди щось починають робити. Ну, мені здається, перший файт зараз знову ж таки буде на Пікаду, так? Там у нас з Газда колектив пригає. Разом з Вєнту Фуерте, здається, так?
наскільки я пам'ятаю. Угу. Вони і минули ой-ой-ой-ой-ой! Останній матч, Пекадо, і ти дивися, що у нас просто відбувається. Ага, ого. Фасоля Омі, також поряд з нами і ще одна команда, команда хейтерів. 4 стаки, відразу починається. Вірто Форто, отримують ног, Торвік, Фестрел, Іслав і Кавано виходять вже вперед. Так, і коли ти Газа вже двох гравців зараз їх нокають, Кіті зараз добувають, так? Джейрон, ОХП залишається зараз Джейрона, закривають і смазку, і все! Газа, Фемелі, на жаль, в останній карті, так, остання карта для них була і на останньому місці. Залишаються всі інші команди, що досі файтитись, так, 10-та, 5-та в нас Фасулі, так, Фасулі і Вєнто Фуерта зараз на головній арені, так, Пікадо продовжують файт. Так, іде далі Фестрейл. Є простріл уже вперед, Сатурн. Отримує ног, є ще один розмір. Так, і Смузі також так отримує. І Діда також нокують. Дід в нас отримує. І в соло залишається Блек. Так, ідемо далі. Так, Блек. У нього мало патронів вже, бачу. 20 патронів йому точно вже не вистачить. Ну і сама зброя така собі, так. Тут важко буде йому на ближній дистанції з МК-12 файтитись. Так, Юмпік, знаходить зараз Юмпіка, дає ног, так. Два гравці зараз, навіть три гравці, так, у нас знаходяться в ноті. Це, стоп, це п'ята команда, це інші. Це Віду Фуерта, так, а там, здається, Фасулі були. Фасулі, Аомі, так, вони відлетіли, і є ще хейтерси зараз. На тому самому місці. Ну, хейтерси поки що в повному складі, вони не вступали в схватку, так? Ну, як в повному складі, їх троє, mm-hmm. замість чотирьох, але ми бачимо, що вони не вступали в схватку, вони на цей час підлуталися, знайшли собі зброю, з якою можна легко буде закривати своїх опонентів, і зараз починають, вже заходять, ми бачимо, заходять перші гравці на арену, так? Ну і п'ята команда зараз проблеми. Зараз Вєнто Фуерте отримує ног і дуже мало ХП залишається, не встигли злутатися. На відміну від хейтерсів, так, і хейтерси тут спокійно зараз мають закривати їх. Виводить Фестрейл, він нокається. Кавано ще на ногах. Він вже зупиняється, ну є Юмпа, є Емочка, можливо навіть заклачить якогось з хейтерсів, хоча мало шансів на це. Та таки зміг ног дати, але не добив. Не встиг добити. Маляр у нас залишається в ноці, але все-таки хейтерси забирають Пікадо. І стають королями Пікадо на цю карту. Чи нас ми бачимо, заходить? Зона сходиться, так, зона в нас вниз уходить, ближче до Лас Ліонеса. Команд мало, 12 команд лишається, уяви. Хто з цих чудових просто представників українського нашого ком'юніті, хтось із них стане вже наступною збірною, буквально через закінчення вже цього матчу. Там Раша з Петріотсами зустрічаються, ми бачимо зараз Нокі в кілчаті, можна на них зараз переключитися. Ми вже всіх забрали тут, так, поки переключались. Ну і Раші. Недовго музика грала. Так, вона бачив, бо на рук у нас в ноці, так. А, так ще пропоняє, а я чогось подивився, що... Ще є, вона просто не прогрозила. Ще проти Кафа, ні. Так, дивись. Ганібал має кудись іти. Так, ти що ж думаєш, Раші має забирати, вважаю, бо Раші ж нас вже топ-турнір на таблиці нашої. Ну, Рашам потрібно забирати, в будь-якому випадку. Розрив він хоч і є, але не дуже великий. В принципі, в Рашів є всі шанси ще завдяти першу сходинку. Mm-hmm. Якщо команда відіграє дуже добре цей матч, так, настріляють багато кілів. В принципі, можуть виходити. Але все, ну, знову ж таки, це все також залежить від команди Risk Quality і Chinazas, як вони зіграють. Так, ще лишається Ганібал. Можуть кудись вони далі вийти, тому дивимося з тобою. Ганібал, чи пройде далі куди чи ні, но 0-0 на розрозмір між цими гравцями. Так, слухай тебе. Поки що бачимо. Не спішать, що Раші, що Петріоси, так, не йдуть на зближення, тримають свої позиції. Розуміють команди, що багато ще грати, так, і вмирати на початку гри. Таке собі. Ну так, і ніхто цього не хоче робити, поки не з них. Так, дивимось, куди Сметана.
буде пробувати вже він проповзати далі. Ну і це єдиний поки що файт, за котрим з тобою можемо спостерігати на цьому матчі. Так, от на рук ми бачимо, досі залишається не з повним, не з повною, не з здоров'ям, так. Угу. Можливо, немає луту, так, у команди. Знову ж таки, тільки почалося все і не встигли хлопці. Зразу потрапили на рашів, доволі таки сильних противників. І Сметана собі поки що по даху повзе. Так, ми бачимо. І ніяких дій не робить. Так, тому дивимося до бою. Далі вийде Сметана із колективом. Має давати вже якісь простріли, але поки вони просто чекають, коли під них хтось чи підійде, чи що. Ну, шукають помилку своїх суперників, так? Що одні, що другі, тому дивимось поки. Так, Сметана. А я бачу, там хтось з рашів, здається, їде. Тим часом хейтери сидуть, переїжджають нас відразу під... Титанами, так. Під 15 плюс. По Аресу зараз дуже сильно прилітає, так. Ледь виживає, тільки зараз нокують, Ареса добувають, так. Шотік дає нок. І бачу Ареса, там і Учіха, здається, так. О, в Раші файт почався. З Петріотсами прямо зараз. Тут типу хейтерсам є просто, але давай добре, вмикаємося під Рашів. Дивимося, що тут в них зараз відбувається. Так, має виходити стрік далі. Стрік чи добре живе? Ну, є в них вже один фраг, і є плюс ще один ног по Петрі, тобто в них тільки Пальма і Ганібал лишається вдвох. Ну, Пальма видно, без ХП. Без ХП... Нема чим хілитися в нього. Тому зараз, скоріш за все, він просто від зони помре, так, і Ганібал також дуже мало ХП залишається. Та взагалі повна команда без хілки, так. Пальму зараз нокою тим часом з хаєшка від Стрікса залітає. Так, і Ганібал в соло залишається. Ганібал залишається в соло, його там пушать, зараз спалять просто Ганібала, і так, його зараз спалили. І він сам себе. А, він сам себе спалив. Він, напевно, не хотів віддавати кіли, так, кілпойнти. Можливо, він фанат чиназисів. Зіграв на руку для чиназисів, так, і не дав зараз рашам ще один поінт для себе забрати. Бо цей поінт міг би щось дозрішати, я вважаю. А тим часом Titan Gaming Academy. Підлітають вони під 18+. Є ще в нас Гранвей, він окається. Лишається ще Джеймс разом з Торбою. Виходить Джеймс бой, потрапляє кудись далі Хаїшко і Торба у соло. Ну Торба собі спокійно зараз в смаку, так, ми бачимо, відхилився. І поки його тюметів зараз добувають. І можливо навіть такий варіант, що його просто не замітять зараз. Хоча ні. Замічає, зараз палить свою позицію. Застрибує зараз, так, овлі на Торбу. Торба зараз дає нок і одного забрав. І тим залишив колектив Titan Gaming Європа, так, без одного гравця. Так, такий був вигід. Дає ще слоник. Дає, ми бачимо, слоник зараз нок, так, по бомбасу добиває його. Повністю зруйнував автомобіль хейтерсам, так. І слоніку треба хилитися. Бачимо, що його тюмет скидаємо зараз. Медицину, тому що в самого його не було взагалі нічого. Ось, і зараз файт хейтерсів. Ой, не хейтерсів, перепрошую. У нас зараз Титани, так, разом з античинацисами пересікаються. По Шотіку дуже сильно прилітає зараз. Шотіку треба хілитися, бачимо, що клейм в нас в носі, так. І зараз залітає дуже хороший молік, так. Дуже боляче зараз Шотіку. Зараз. Йде вперед, торпеда соло. Лишається, бо хаєшкою достала Шотіка. Надійка на торпеду, хоча він встиг підійняти, до речі, кляйно. Можливо, щось непогано. Зараз пуш, і торпеда дуже-дуже поспішив, я рахую. Потрібно просто прийняти опонентів, але він вискочив, його закрили, і Клайн залишився зараз в соло. Ну і ми втратили, і бачимо, коли так, цього гравця. Все, ну і...
Тільки Ноклян лишається соло. Один проти всіх гравців команди Античиназис. Чи допоможе він зараз, цікаво, коли ти Чиназис? Ні, не допомагає. Ну, грамотно все робив, переключився на перше обличчя, так, ми бачили. Але, на жаль, не нокнув ні одного гравця, і колектив Античиназис залишається повним складом. Так, зробили собі 4 поінта, заробили, і далі зараз лутають рештки луту, які залишилися в Титанів, так, після їх файта, і поїде далі. Так, виїжджає поки на Медуза вперед же. Доджик в нього тут же є, починає сходитися зона. Є ще й команда в нас Манімейкерс Академія біля Санрайзів. Що ж там чинати? Чинати центр зони беруть собі. Раші також нас під'їжджають. Ті самі хлопці, так, котрі в нас. Ну також вони борються зараз за прохідку на звання збірної України. Але 8 команд. Тобто Placement Point зараз буде фармити вже досить легко командам. Ну, до речі, команди лишається дуже мало. На відміну від інших карт, так, мап. Тут вже більш всі грають відкрито, більше в нас пушів, так? І тому, як ми бачимо, 8 команд на таку зону. Угу. Тому чекаємо з тобою, куди далі команди вийдуть. Sunrise, так, Медуза намагається дивитися фланги, так? Не знаходить нікого. Та й, в принципі, думаю, Медузі можна звідси їхати далі десь. Так, да, переходить, поки Медуза вперед же. Так, манімейкерси. Згуртовуються. Є по ним простріл якраз від колективу Санрайзів, але Форті дає простріл по Фенріру. Ой, Форті. Форті дає зараз нок. Бачимо, досить непогано. Велика дистанція була, так? Хороший спрейдав, хороший зажим продемонстрував. І бачимо, під'їжджає ближче до Санрайзів. Так, намагається Форті вже виїхати 40 секунд. Поки не лишається, зона зараз йдеться. 8 команд. Все так. Само в нас живе. 29 гравців. Ну, кількість просто феноменальна. Так, ще один нок Форті по Фенгіру. Знову ж таки дає. Бачить, він замічає Медуза. Медуза тут намагається трошки підпушувати Форті. Гріє хаєшку, як ми бачимо. І якщо залетить, буде дуже добре. Дуже добре. Медуза, ми бачимо, Бобу нокає. Медуза залишається в ОХП. Форті закриває його, добирає зразу. Так. Майже добрав. Є і тут же колективу Санрайсам дуже важко їм зараз. Банімейкери просто їх зараз задушили. Так, Форті має кудись виходити. Античиназис, бачиш, під'їжджає також під цей файт, бачить. А вони не випускають завжди, бачиш файт. Вони відразу, як тільки розуміють, десь хоч якийсь файт, вони відразу вилітають. Також агресивно грають. Не дивлюся на те, що в останній матч, але розумію, що їм треба набирати овер багато ПТС, хоча відрив до Чиназисів 27 поінтів. Це якось я думаю, думаю, вони навіть вже, знаєш, не за топ-1 змагаються, а хоча б за топ-3, напевне, так, щоб більше кеша залутати. Тому що нагадую вам всім, що крім проходу на європейську арену, так, топ-1 команда, також отримують грошові нагороди інші команди, так, від Газди. Газда нам виділив призовий фонд, який сьогодні між командами топ-4 буде розіграно. Це, я нагадую вам, 10 тисяч гривень отримує команда, яка займає першу позицію, 5 тисяч гривень отримує команда, яка займає другу позицію, 3 тисячі гривень за третє місце і 2 тисячі гривень за четверте місце. Далі вже. Виходить на нас Killerjoy, хвилина, зона піде, проказ, робить простріл вже. Так, чи завадить колектив Рашів зараз відіграти якось Античиназис, чи забере когось, але ні, стрік відкривається. Мінус стрік, прискіл поінт для Killerjoy. Раші, так, пересікаються з Античиназисами зараз. Найзапекліший бій, напевно, так? Вони займають третю, четверту позицію, і зараз Античиназиси будуть, напевно, робити все можливе для того, щоб зайняти третє місце. Так, виходить далі зараз Морі. Морі, ну, ще живе, є просто якраз по сметані, сметана вибухає сметана, зараз. Так. Мінус добирає сметана. Рюкзак. Іде слонік наперед. Морі і проказ, лишається вдвох. Виїжджає поки на проказ. Морі також забирає собі бугаті, намагається на ній переїхати він. Проказ їде, за ній, можливо, зараз поїде якось слонік, не знаю. Ні, цього він поки що не робить. Ну, а Морі дає ще простріл, у нас поки у Слаїв.
Так, залишається колектив Rush, так, вдвоє. Сім команд ще досі живих, але бачимо, античемназиси далі пушать рашів, хороша хаєшка залітає, дуже зараз багато хп втрачає гравець, Нок дає морі, і зараз міг просто зробити історію, так, але на жаль, другий спрей не допоміг йому, і зараз проказа залишається в соло, буде робити все можливе для того, щоб виживати. Так, проказ відновлює хп, три фраги на рахунку. Його команда вже є, і попереду від нього є ще опоненти. Питання в мене, що буде робити в нас Risk Quality, бо вони поки но без фраги. А ні, в них три є. Три фраги вже є, але все одно. Не така велика кількість скілпоінтів. Так, хейтер смоляр нас бачимо. Поки що відсиджується. Транспорт має. Загнав він в будинок. В гараж, так, машину зараз, автомобіль свій. І тут Форті поруч з ним, напевно, знає інформацію Форті, адже прямо зараз туди він дивиться, так, по гравцю хейтерсів. І поки без зближення, так само, чекають помилку один одного. Тим часом у нас зона сходиться, так, ми бачимо, і в принципі, в хлопців зона поруч. Можуть до кінця сидіти і чекати. Так, Морті, ще на другому поверху. Маляр також ще сидить. Має виїхати далі, як сказати, Античиназис. Але в них футпак, 11 кілпоінтів є. І Античиназис зараз, Слонік заїжджає на Чиназисів. Знову ж таки Античиназис. І Чиназис пересікаються, так, починається файт. Дефолт, скоріш всього, заміщає зараз Слоніка, так. Передає інформацію своїм тіммейтам. І... вже хлопці під'їжджають. Ні, поки що до дефолта не під'їжджають, тільки зараз, так, перші тіммейти його їдуть страхувати. Так, Слонік. Перший кіл, перший нок зараз дають. Хлопці колективу Чиназис, так, планта Чиназисом. Трік словить простріл, кілер Джой має за себе трік, не можна його зараз втрачати, але це Чиназис, якраз топ-1 мінус Трікс. Хаєшка. Під дефолт, хавлі! По хавліку зараз прилітає, так, дуже сильно. І зараз допалити має, напевно, Фупсман. Так? Ой-ой-ой-ой-ой. Робить так, аби Елометрикс випрыгнув з транспорту, нокнувся, добирається. В нас на часом Елометрикс, хавлік, проїхав повз нього, Слонік, дефолт, знаходиться на даху зараз цієї пожарки. І квік неподалік від команди, кожна залишається. І Чиназуси в один кілпоінт, ще вони тут знаходяться. Пару секунд. І зона вже буде йти. Так, дефолт залишається в соло, бачимо, чимент його квік зараз їде, на всяк випадок, так, щоб далі прожити. Дефолт зараз намагається прийняти колектив античиназисів, так. Але ще розуміють. Слоніку тут прилітає, бачимо, що дефолт допомагає все-таки квік, здається, так? Да ні, квік кудись тут їде взагалі. А, вже поїхав. А він буде намагатися просто бачити. Зараз на X-Gaming, так, пересікаються. Так, з Risk Quality, здається. Форті зараз добирають. До речі, хейтерси. Форті там і цей гравець хейтерсів був останній, тільки що. Хейтерси все-таки забрали. Так, у нас тут Risk Quality, так, змагаються з NX спортсами. Смоки розкидуються, вже є перші добиви, так. Там Ніхао, наскільки я зрозумів, добили. Є вихід ще від Айкону, є Квік, котрий до центру зараз заїжджає. Півтори хвильки ще лишається, заїжджає команда Antichinazis. Дефолт. Про дефолт забули. Ай-яй-яй, дефолт може так зруйнити Antichinazis'ів. Дуже сильно можна забрати їх. Античиназис, ну щоб ти розумів, аби їм потрапити вже у топ-1 турнірної таблиці, їм треба забрати кожного гравця, котрий зараз є на сервері живий. Норм? Ну, але ж в топ-3, топ-4, там змагання в них продовжується. Ну, продовжується. Так, і топ-2 також. Там же ж різниця в сумі, так? В суму виграшу досить така непогана. Я думаю, що лишня 1000 гривень, наприклад, якщо вони займуть третє місце, їм не буде. Ось.
Зараз смаки дефолт розкидає, ми бачимо. Так, дефолт чекає. Куди і як йому можна буде вже виходити. Якісь команд зараз залишається, як ми бачимо. Прямо зараз. Ну і цікаво, напевно, зараз буде дивитися за ріст кваліті, так? Подивитися, скільки в них буде поінтів і яке місце вони займуть. Mm-hmm. Тому що у Чиназисів ми бачимо тільки один кілпоінт на даний момент. Чекаємо поки на дефолт. Кудись перебіжить же. Чи буде якийсь файт? Ну, дефолт ніби. Дивись, ну дефолт робиться дуже добре. Находить, находить і в пікселі, так? Находить, де сховатись, де зайти в зону. Грамотно все робить. Killer Joy зараз намагається його знайти. Так, інформації по дефолту немає. Так, а далі? Куди ж вони будуть намагатися вийти? А далі, мені здається, зараз Killer Joy з дефолтом пересічуться. Так, хейтерсів закривають. Risk Quality робить для себе ще один поінт, і зараз дефолта, скоріш всього, замітять, так? Угу, і можливо, вони заберуть його вже зараз. Так, зараз забирають. Ой, двох зразу забирають! Зараз намагався дефолт заїхати, заїхати до свого тіммейта, і античиназа зараз закриває колектив чиназисів. Чиназиси займають п'яту сходинку, і зараз найнапруженіший момент, напевно, так? Подивимося за грою Risk Quality, знову ж таки. Античиназис, Rush Team, Risk Quality, залишаються живі. Ай, як же жорстко! Все відбувається? Невже... Ну, я не знаю, ну... Є шанс зараз на прохідку вже і стати збірною України, до речі. Шанси дуже великі, тому що колектив зайняв... Чиназиси зайняли п'яту сходинку, і в них всього лише один кілпоінт. П'яту, не шосту? Закатку. П'яту чи шосту? П'яту, здається. П'яту, за 3 ПТС, 4 за матч, 144 в тотал. Ну... 31 поінт, начебто дуже важко, античиназис нам буде забрати. Ну, але є Risk Quality. Там Icon ну, також живий. Risk Quality можуть. Вони тебе бачив full спак. А, то full скрива. Так, і кілі вже настріляли доволі непогано. Вже 5 поінтів для себе взяли. І зараз можуть взяти поінти за топ-1. І в принципі, не буду згадувати наперед. Всі шанси чиназисів зараз догнати є. Так, маєте далі Archibus. На іксі зараз нокають, ми бачимо. Так, є вихід від Archibus. А античиназиси, по-моєму, зараз з Risk Quality починають файт. Ну, в них є нок по слоніку. Втрачають вони слоніка. Ну, якщо вони не забирають топ-1, то вони не пройдуть вже як на збірне місце. Але дуже-дуже багато кілів зробила команда, ми бачимо. Хлопці постаралися з колектива античиназис. Але їм треба саме топчик тоді. Проказ віддається зоні, не хоче допомагати супротивникам. Севен де простріл також по кілержою. За зоною є на ікси. Archibus просто по кілержою? Да ні, все, якщо мінус кілержою, то соло точно не забере вже всіх. Він бачить Archibus'а. Чи буде влучання? Ні, немає, виходить, ну і тут фулл пак Risk Quality. Так, заходить далі Хупсман. Смоки розкидуються смоки. Три колектива залишаються, на їх також живуть, так, двоє. І тут Risk Quality в повному складі зараз. Якщо заберуть топ-1, то мені здається, що навіть можуть нас догнати чи надо всього. У них на даний момент після п'ятої катки було 11 поінтів різниця. Фупсман починає кидати хаєшечки, так, розкидує. Так, іде далі Фупсман. Кілержоя, добре, що він хоч зміг там підійняти. Но, що можу сказати, радше точно топ-4. Радше прям 100% топ-4. Блін, ну і цікаве закінчення, дійсно. Я навіть не очікував, що в нас настільки буде інтригуюче воно. Просто до останньої хвилини.
Відсквалі ті 5 фрагів. Якщо перемога в матчі, то все, це вже нова збірна у нас. Капець, Фупсман. Піжама забирається на Ексі. Закриває зараз. Закриває на Ексі і дають нок зараз. Кіллер Джой залишається соло, так, проти цілої пачки Різкваліті. І в Різкваліті зараз є всі шанси просто стати новою збірною України, так. Зараз Кіллер Джой змагається, дає два нока. Цього життя чи не вже? Мінус 3! Ні. Якби не було четвертого, можливо, зробив би Кіллер Джой клач. Оце просто, цього ми чекали, напевно, да? Просто, я не знаю, як це просто навіть коментувати, якщо чесно, це... Максимально жорстко було. І як бачимо, Risk Quality зараз займає топ-1. І скоріш за все, в нас готова нова українська збірна. Не будемо наперед це загадувати, ми дочекаємося фінальних результатів, звичайно. Але маємо те, що маємо, так? І 100% античиназас, так, в нас зайдуть, не будуть вони на четвертій позиції, вони точно Раші обганяють. Раші всього-навсього настріляли 4 поєнта і зайняли четверте місце, так. Різниця Рашів і античиназас там буквально в 5 поєнтів було, так. І античиназас просто дуже багато настріляли. Як? Просто як? Я в шоці. Я взагалі цього не очікував. Killer Joy міг зробити щойну історію. Якби залишалось трошки більше health point'ів, так, він, мені здається, би, міг би, в принципі, в соло забрати фул команду Risk Quality. Я не знаю. Я думав, якби... Зараз, давай промотаємо, бо нам треба, щоб всі бачили, це просять організатори також. В чому суть? Ти розумієш, якби зараз Killer Joy зробив цей клач, це просто, по-перше, топ-1, по-призовому, це плюс кубок і це просто вірно. Просто один всього лише фраг. Фраг мувік, напевне, всього року. Це клач просто його життя в українському ком'юніті. Все, це був би найважливіший клач для українців. Так. Що ж, ми чекаємо результатів. Я думаю, там чат, коли побачить те, що відбувається, у нас, звичайно, трошки затримка є. Ви коли побачите те, що відбувалося на щойно, я не знаю. Там чат просто взірветься, напевно, так. І чекаємо фінальну таблицю, поки нам її кинуть, так. І найцікавіше зараз інтрига залишається, мені здається. Зможуть античиназис, так, зайняти другу позицію? От тут... Ні, я вже ні. Думаєш... ти вже порахував навіть. А їм треба було топ-1 забрати, аби обігнати чиназисів. Risk Quality, мені здається, 100%. Да, 100% хлопці будуть наверху, певно. Хоча... В принципі, чи на засі п'яту сходинку, чи шосту вони зайняли, поєнт один в них був, так. Зараз побачимо. Так, що там у нас по таблиці? Таблиця у нас вже є. Чекай. І так. Я вже це бачу. Пані та панове, результати за увесь цей відбір. У вас на екрані і Risk Quality, нова збірна України. Де там ці? Почекай, зараз я свої Discord штуки включу. Зараз, чекай секундочку, дивись, де там? Опладушки. Давайте всі прямо зараз опладушки зробимо команді Risk Quality. Вони молодці, вони не здавалися, вони старались до кінця просто купити. І прямо зараз Чиназис, колектив Чиназис займає друге місце. Не змогли вони оправдати надії, так, своїх вболівальників. Збірна України минулого року, і прямо зараз ми бачимо, що Risk Quality стає новою збірною України по PUBG Mobile. Приємно здивували. Дуже здивували. Я в шоці, в мене просто мурахи по шкірі, я вам серйозно говорю. Я ще такого не бачив. Я не знаю, це прям шок.
Ну, красавчики. Молодці. Так, ну і по грошовим виграшам, так, Risk Quality залутали в свою копілку залутали на команду 10 тисяч гривень, так. Колектив Чинази залутали 5 тисяч гривень. Анти-Чинази залутали в нас 3 тисячі гривень. І Rush Team свою копілку зараз має 2 тисячі гривень. Всі кошти, які, всі призові, які в нас сьогодні були, нам допоміг, так сказати, отримати Газда. Не як допоміг, він нам їх дав. Тому ще раз подякуємо йому за підтримку українського кіберспорту. Ось, ну і вітаємо команди. Команди з перемогою. Ось такий у нас день вийшов. Такий фінал. Просто реально до останньої катки в нас інтрига трималася. Ну і так, дивись, давай порозумовимо повністю, ти сказав тільки на перше місце, ж так, що в нас потримає десятку, друге місце 5 тисяч, це Чиназа, 3 тисячі, Анти-Чиназа, 2 тисячі, Раші. На як це інші, ну, про трохи кубок, не вистачило. Хоча, ну як трохи? Ну тут 60 поінтів не вистачило до чотвертого місця, але ну все одно. Ну, але на Ексі старались в останню карту. До речі? Ще раз? Ще і кубок буде у Рісквалітті. А фото кубка є? Чи немає? В каналі Ukraine Championship все є. Так, друзі, підписуємося на телеграмчик. Так, наш телеграмчик є в описі трансляції. Обов'язково туди підписку оформляйте, щоб не пропускати всі анонси, всі новини наступних турнірів. Ось, і якось так. Якось так. Тобі дякую за ефір. Дякую нашим глядачам за те, що ви доєдналися до наших ефірів, кваліфікацій, півфіналів і фіналів. Підписуйтесь на соціальні мережі, поширюйте ці трансляції, поширюйте все, що можна, результати, діліться досвідами, робіть вирізки зі стрімів, ви тим самим будете допомагати нам розвивати україномовне ком'юніті, ну а ми беремо вже паузу до, я не знаю, до чого? Ну, Лантедем турнір, мабуть, наступне все, що буде. Ну, Лантедем турнір, який в нас буде в Києві, ще анонсів конкретних немає, але, друзі, не забуваємо, Лант турнір буде в Києві, ТДМ турнір, всіх будемо чекати, так. Там будуть певні обмеження віку, щоб потрапити на сам турнір, в саме приміщення, але я думаю, що дуже багато людей прийде, і тим більше там будуть контент-мейкери, вже такі трошечки вам спойлери будемо давати. Напевне, основні контент-мейкери українського PUBG будуть також знаходитися там. Що ж, з вами були Артема Браво і Зефірка, тому всім пока-пока. Гарного вам вечора. Дякую, що були з нами. Yeah, we on the law, key. Yeah, we on the law, on the law, key. Yeah, we on the law, on the law, key. Yeah, we on the law, on the law, key. Мене не тисне, далі цей стан. Передали мені, далі мене пах. Винний запах, винний пах. Передайте такого пацанам. На базарі мало мене в сторону кидало. Мене мало було спало, мене перебили дало. Але передали пару ще на бородом. На бори зорі бори мене палядали. Тебе гриба фік на спину, частини ці слини, винний так цинит, новини тини та вина про вину. Будеш падати, кіпа, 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 будеш падати, кіпа. Золото на дні, стакана тече набором дум. Болото в мені пече навколо, наводить шум. Засейли сам кості, бро, бо він робить бадабум. Золото на дні, стакана, поки не передумав. В тренді круто, в тренді бро, так прикруто прийняв тро. Тріп зустріпти, що так трепу, попсохтити, фука на талпу. Бере мене далі, бере було, бо на балі за медалі. Нові кралі в тілі мені ніби було бурю, та не бере дати. На поради би мене де будів були, щоби мати чу сидіти в апарата. Часу напасть на тари, ти тя прав, скоро бас так пали. Попо передай, передай, баба до нуха дав. Що ти папик, може папик, так не катить. Стоп, тари, пит, і з-під руки п'ять пуни злить. Будеш падати, кіпа, будеш падати, кіпа, будеш падати.
заставали в кента.